Серія «Горизонти фантастики». Роджер Желязний. Хроніки Амбера. Книга друга. Рушниці Авалон. Розділ перший. Я зійшов з човна на берег і сказав: «Ну, метелику, прощавай». Повільно розвернувшись, човен рушив у відкрите море. Я знав, що він повернеться в Каврійський порт, причали десь неподалік од маяка, звідкіля вже рукою подати до тіней. Поблизу берега бовванілись чорнілі дерева. На мене чекала тривала дорога. Обравши потрібний мені напрямок, я пішов, на ходу змінюючи реальність так, як вважав за необхідне. Ліс огорнула передсвітанкова прохолода, і було насолодою відчувати її дотик. Хоч я ще й досі мав на півсотні фунтів менше, ніж важив би при повному здоров'ї, хоч інколи мені двоїлося в очах, уже впевнено йшов на поправку. За допомогою божевільного Дворкіна мені таки вдалося вирватися з камери у підземеллі на волю, а шанувальник Бахуса Жопен поставив мене на ноги. І ось тепер я мав знайти відображення світу, що існував колись, але який з часом зник, був знищений. Тож вибрав собі годящий шлях та й вирушив у дальній путь. Через деякий час я дійшов до дуплистого дерева, де мав обладнаний тайник. Понишпоривши в дуплі, видобив з нього посріблений меч і почепив його на пояс. Той факт, що раніше він був у Амбері, а тепер у цьому лісі, не викликав у мене жодних запитань. Тепер він чекав мене тут, бо я йшов по цій тіні. Ось і все. Кілька годин я крокував дорогою. Сонце було у мене за спиною ліворуч. Ненадовго зупинився, щоб перепочити, тоді пішов далі. Очі насолоджувалися виглядом листя і каміння, змертвілих стовбурів і живих дерев, зеленої трави та чорної землі. Я вдихав на повні груди аромати життя, що роїлися навкруги, вслухався в комашини з джищання, у щебетання птахів. Боже мій! Лише той, до кого повернувся зір, зрозумів би моє невимовне блаженство. Боже мій! Лише той, до кого повернувся зір, зрозумів би моє невимовне блаженство. Проживотіти в цілковитій темряві майже 4 роки, а потім стати знову спроможним бачити світ, годі знайти слова, якими можна було б описати мої почуття. До того ж я вільно йшов туди, куди хотів. Ступав дорогою, і вранішній вітер тріпав мій поношений плащ. Якби цієї миті мене хтось побачив, думаю, він дав би мені років 50 із гаком. Обличчя густо вкрите зморшками, тіло худюще, розбовтане. Цікаво, чи впізнали б у мені принца Корвіна? Їдучи по цій тіні, я намагався перенестися в одну місцину, та мені це чомусь не вдавалося. Невже розгубив усі свої колишні навички? От що може статися з людиною, коли вона за поворотом раптом побачив сімох чоловіків, які валялися край дороги. Шестеро лежали неживі, їхні тіла були жорстко понівечені, а сьомий напівсидів, напівлежав під тисячолітнім дубом, упершись головою в товстий, порослий мухом стовбур. Меч бідолахи лежав на колінах, у правому боці зяяла страшна рана, що й зараз кровоточила. Він був без обладунків, на відміну від убитих, закутих у панцирі й лати. Погляд його сірих очей був спрямований уперед. Шкіра на пальцях і на кісточках обдерта, дихання ледве помітне. Нахмуривши кошлаті брови, він мовчки дивився, як ворони видзьобують очі мерцям. Мене чоловік, схоже, ще не бачив. Натягнувши каптур глибше, я схилив голову, щоб заховати обличчя, і приступив трохи ближче до нього. Колись я його знав, або ж принаймні той, кого я знав, був дуже схожим на нього. Зараз він нарешті побачив мене, звів меч і спрямував вістрям у мій бік. «Не бійся, я тобі не ворог», – попередив я. «Пити хочеш?» Хвильку повагавшись, він кивнув і простогнав. «Хочу!» Відкоркувавши баклажку, я простягнув її йому. Він жадібно приклався до неї, закашлявся, а прокашлявшись, знову припав до води. «Вельми вдячний вам, пане», – мовив він, повертаючи посудину. От якби там замість води було щось міцніше, бісова рана. Можна і міцніше, а ти певен, що воно тобі не зашкодить? Незнайомець випростав руку, я дістав меншу баклажку, відкоркував її та простягнув йому.
Від піла, яке дав мені Жопен, чоловікові перехопило подих, і він закашлявся на добрих півхвилини. Заспокоївшись, усміхнувся лівим кутиком рота і весело підморгнув. «Так уже веселіше», – резюмував незнайомець. «Ви не проти, якщо я скроплю собі рану? Шкода марнувати добре віскі на таке, але що вже поробиш?» «Якщо треба, можеш вилити на рану все з баклажки, але стривай, у тебе ж руки трусяться, дай-но краще я сам скроплю тобі цю рану». Незнайомець кивнув на знак згоди. Я розстібнув на ньому куртку і кинджалом розпоров сорочку, щоб мати доступ до рани. Вона була серйозна. Глибокий поріз, що оперізував бік на кілька дюймів вище від стегна. На руках, грудях, плечах чоловіка також були поранення, однак не настільки небезпечні. Глибока рана безперервно кровоточила. Я обтер її хустинкою, тоді приклав хустинку до порізу і притиснув, щоб зупинити кровотечу. «А тепер, – сказав я незнайомцеві, – стисни міцніше зуби і відвернися». Після цих слів вилив на рану кілька крапельок віскі. Той судомно смикнувся всім тілом, тоді затремтів. За весь час екзекуції я не почув від нього ні стогону, ні іншого звуку. Та зрештою, чому він мав стогнати? Склавши хустину, я приклав її до рани і притиснув. Тоді відірвав від подолу плаща довгу смугу тканини і пов'язав її поверх хустинки, щоб трималась. «Ще хильнеш?» – запитав я. «Хіба що води?» – відповів незнайомець. «Перепрошую, але тепер мені бажано подрімати». Утамувавши спрагу, він зронив голову низько на груди, аж уперся у них під боріддям і захропів. Я змайстрував йому щось на зразок подушки, а зверху прикрив плащами вбитих воїнів. Поки він спав, я примостився коло нього і почав спостерігати за гарними чорними птахами. Отже, він мене не впізнав. Цікаво, чи впізнав би мене зараз хоч хто-небудь? Мабуть, що ні. Якби я сам сказав, що я принц Корвін, можливо, хтось би і визнав певну схожість між мною і тим Корвіном, якого знали всі. Якщо у мене все гаразд із пам'яттю, то я вперше бачив цього чоловіка, який дрімав під деревом, а він мене. І все ж таки ми з ним знайомі. Просто це не було знайомство у звичному розумінні. Тепер я йшов через тінь, намагаючись відшукати одне відображення світ, до якого був колись особливо прихильний. Цей світ якийсь час тому був зруйнований дощенту, одначе мені вистачило сил відродити його. Бо Амбер відкидає незлічене число відображень. Уродженець Амбера може переміщуватися із тіні в тінь, і я теж був наділений цією здатністю. Якщо вам не подобається слово «тінь», назвіть її паралельними світами, якщо маєте достатньо бурхливу фантазію, альтернативними всесвітами. А якщо ви скептик за переконаннями, породженнями нездорової уяви. А я ж називаю їх тінями, як і будь-яка інша істота, наділена здатністю мандрувати між цими світами. Просто ти обираєш якусь вірогідну реальність і прямуєш до неї, поки не досягнеш. У певному розумінні ми самі її творимо. Але на цьому дозвольте поки що закінчити. Отож я прибув сюди морем і взявся шукати шлях до Авалону. Колись давно, багато століть тому, я у ньому жив. Це довжелезна, заплутана, гарна і щемлива історія. Згодом розповім про це докладніше, якщо, звісно, виживу. Хочеться вірити, що повісті мого життя ще далеко до завершальних слів. До мого Авалону було вже рукою подати, коли мені трапилися цей поранений лицар і шестеро вбитих воїнів. Якби я не зупинився, пішов собі далі, то міг би досягнути і тіні, де шестеро валялися б убитими, а рицар не мав би і подряпини, і навіть такого, де був би вбитий тільки він, а решта шестеро стовбичили б над ним і вдоволено реготали. Хтось, мабуть, захоче заперечити, що це вже не має великого значення, адже все, що не сказане, з розряду ймовірного. А отже, реально існує у котромусь із численних відображень. На моєму місці хтось із братів або сестер, окрім хіба що Джерарда чи Бенедикта, пройшли б побіля цих незнайомців, навіть не озирнувшись на них. Та я вже не був настільки твердосердим, як моя родина. Не сказав би, що мені від народження притаманна якась сентиментальність, нічого подібного. Гадаю, на мене так вплинула тінь, яка зветься Земля, де я промешкав не одну сотню літ.
І, мабуть, не останню роль у цьому відіграло моє ув'язнення в підземеллях Амбера, де я добряче черпнув лиха і на власній шкурі спізнав, що таке страждання. Не впевнений достеменно, що це саме так, але переконаний, що не пройду байдуже мимо будь-якої людини в біді, а надто коли та людина нагадує старого знайомця. І я ховатиму від неї свою справжню подобу, хоч би це і спричинило гнів цієї людини та змусило сказати все, що вона про мене думає. Тож усе в нормі, не маю нічого проти невеличкої оборудки, а я ставлю лицаря на ноги, а коли він окливий, йду собі далі. Шкоди від того не буде нікому, а от допомогти людині, навіть якщо ти бачиш її вперше у житті, ніколи не гріх. І я сидів коло лицаря, охороняючи його сон. Через кілька годин він прокинувся. «Із пробудженням тебе!» – привітав його, знову відкорковуючи баклажку. «Ще води?» «Красно, дякую!» – він потягнувся за посудиною. Поки лицар втамовував спрагу, я стояв і дивився на нього. Він напився, повернув мені баклажку і сказав: «Вибачте, а я не назвав свого імені. Не дуже ввічливо з мого боку». «Та я тебе знаю», – відповів я. «А мене можеш називати Корі». Він поглянув на мене пильніше. Неначе хотів уточнити мій титул та повне ім'я, але за мить передумав і просто кивнув. «От і добре. А тоді церемонно прорік: «Сер Корі, хочу висловити вам вдячність за допомогу, яку ви мені надали». «Найкраща подяка – те, що ти вже пішов на поправку», – сказав я. «Поїси?» «О, так, я був би вельми вдячний. Маю трохи в'яленого м'яса та причерствілого хліба. І величезну головку сиру, їж скільки захочеш». Я простягнув йому торбу з харчами, і він, не зволікаючи, накинувся на їжу. «А ви, сер Корі?» – жуючи, запитав він. «Поки ти спав, я вже поїв». Роззирнувшись навколо, я недвозначно поглянув на трупи. Поранений усміхнувся. «Ти сам один, поклавши стьог?» – запитав я. Лицар ствердно кивнув. «Непогано. Ну і що мені робити з тобою?» Він намагався зазирнути мені в очі, однак я відвернувся. «Тобто?» – уточнив лицар. «Куди ти йшов?» «Є тут у мене друзі», – почав пояснювати він. «Це звідси на північ 5 ліг». «5 ліг?» «Близько 1,5 миль». «Я йшов якраз туди, коли на мене напали, але маю великий сумнів, що хтось зі смертних та хоч би й сам диявол подужує нести мене на спині бодай лігу. Допоможіть мені підвестися, сер Корі, і ви побачите, який у мене зріст». Я встав, дістав із піхов меч і одним помахом зрубав молоде деревце дюймів зо 2 завтовшки. Очистивши стовбур від кори, підігнав його під зріст пораненого. Тоді зрубав друге деревце і проробив із ним те саме. Потім познімав з убитих ремені, зібрав плащі та поприкріплював їх до жердин. Так змайстрував ноші. Лицар уважно стежив, як я працював, а коли закінчив, він сказав: «Сер Корі, перед вашим мечем не стоїть ніщо. До того ж він у вас ще й срібний. Схоже на те, що ви... Ну як, готовий трохи пройтися?» – поцікавився я. «А з тими що?» – лицар показав головою у бік мерців. «Пропонуєш поховати їх, як доброчесних християн? Плюнь! Природа подбає про них і без нас. Як на мене, нам треба звідси вшиватися. Вони вже починають смердіти. Хоч би зверху їх чимось прокидати, билися вони відважно». Я зітхнув. «Ну що ж, якщо тебе це заспокоїть? Лопати при собі я не маю, тож доведеться звести керм. Але могила буде одна, не всіх». «Одна то й одна», – не перечив поранений. Я поскладав усі 6 тіл у рядок, а лицар щось неголосно бубнів собі під ніс, мабуть, молився за упокій їхніх душ. А я взявся обкладати їх камінням. Його тут не бракувало, тож робота просувалася скоро. Аби закінчити її швидше, обирав найбільше каміння і ледь не поплатився за це. Один з каменів важив добрих 400 фунтів, а я замість покотити по землі, підняв його. Здавлений скрик здивування дав мені зрозуміти, що лицар усе бачить. Довелося вдавати, що я замалим не надірвався від непосильної ваги. «Чортів камінь!» – лайнувся для більшої правдоподібності.
Надалі ретельно стежив за тим, щоб ненароком не взяти за великий вантаж. «У мене все!» – сказав я, кладучи останній камінь. «Ти готовий?» «Угу!» Піднявши пораненого із землі, почав укладати на ноші. Поки це робив, він мовчав, зціпивши зуби. «Куди нам?» – поцікавився я. Він показав рукою, в який бік. «Треба вийти на шлях, повернути ліворуч і так до роздоріжжя, тоді взяти направо. А як ви?» Не кажучи йому ні слова, я згріб ноші на оберемок, як дитячу колиску чи щось схоже за розміром. Розвернувся і пішов у потрібному напрямку. Поранений лицар лежав у мене на руках. «Корі», – озвався він. «Так, ви один з найбільших силачів серед усіх людей, яких я бачив. І все-таки, здається, я вас знаю». Витримавши чималу паузу, я відповів йому. «Нічого надзвичайного, просто стежу за собою. Здорове життя, жодних надлишків, ну і усе таке інше». І голос ніби знайомий. Він звів очі, не облишаючи спроб розглянути моє лице. Я вирішив змінити тему розмови. «Твої друзі, до яких несу тебе, вони хто?» «Ми йдемо в замок Ганелона». «Ми йдемо в замок Ганелона». «Кого-кого? Того ренегата?» Я ледве не зронив лицаря з рук. «Не знаю значення слова, яке ви сказали, але сумніваюся, що воно означає щось гарне», – мовив мій підопічний. «Суджу про це з вашого тону, і коли вже повертаю на таке, мушу заступитися за Ганелона». «Остривай!» – зупинив я його. «У мене таке враження, що ми говоримо про двох різних людей, які мали одне і те саме ім'я. Вибач, якщо я образив тебе». Я через ночі відчув, як він трохи розслабився. «Що ж, певен так воно і є», – сказав лицар. Я ніс його до шляху, а на дорозі, як він і казав, повернув ліворуч. Лицар задрімав у мене на руках, а мені це було тільки на користь. Діставшись перехрестя, про яке він говорив, я, поки незнайомець спав, перейшов на біг. Водночас думав про шістьох нападників, які ледь не позбавили його життя. І дуже хотілося вірити в те, що у них не залишилося друзів, котрі тинялися б десь поблизу. Сонне дихання пораненого змінилося звичайним, і я збігу перейшов на піший крок. «Схоже, я знову спав», – озвався лицар. «І храпів на додачу», – докинув я. «Скільки ж ви вже пройшли?» «Мабуть, ліги зо дві». «Мені трохи не втомилися?» «Чому ж?» – зізнався я. «Втомився, але не так, щоб падати і відпочивати». «Ну ви міцний», – здивувався він. «Не дай Боже мати вас за ворога. Скажіть, ви точно не диявол?» «Він!» – засміявся я. «Чи ти не чуєш запаху сірки? І праве копито розболілося так, що хоч криком кричи». Він і собі засміявся. Щоправда, перед тим усе-таки потягнув шум на носа. Мені це не сподобалось. Насправді ж, за моїми підрахунками, ми пройшли вже 4 ліги і ще трішки. Хоч би він знову задрімав і не морочив собі голову подоланими відстанями. Руки мені вже поболювали. «А хто були ті шестеро, яких ти порішив?» – поцікавився я. «Хранителі кола», – пояснив він. «Колись вони були людьми, а стали одержимими. Моліть Бога, сер Корі, щоб їхні душі упокоїлися з миром». «Хранителі кола?» – перепитав я. «Що за коло?» «Коло пітьми – це місце, де панує безлад і появляються мерзенні тварюки». Він голосно зітхнув. «Звідти пішла та пошесть, яка занапастила нашу землю». «Ніколи б не подумав, що цю землю щось уразило», – зауважив я. «А ми далеко від того кола, та й мешканці земель Ганелона не здадуться просто так, без бою. Але те коло росте та росте, і щось мені підказує, що вирішальна битва відбудеться не де інде, а тут. Так розказує, що згоряє від цікавості». «Скажу так, сер Корі, якщо ви ще не чули про те коло, то вам про нього краще і не знати. Не думайте про нього, обминіть його 10-ю дорогою і йдіть туди, куди йшли. Я мав би за велику честь повоювати поруч з вами, та якщо вже по правді, то це не ваша війна. Крім того, хто його знає, чим усе закінчиться». Дорога взялася угору. А трохи згодом крізь просвіт у деревах я побачив на віддалі дещо, від чого мимоволі зупинився.
Тієї ж миті у пам'яті спливла місцина, дуже схожа на цю. «Що? Що таке?» – завовтузився мій підопічний. «Ова, та ви ж йшли скоріше, ніж я думав. Оце і є той замок Ганелона, до якого ми добиралися». І тут я згадав потрібне. Це сталося само собою, мимохідь. Ганелон був відступником та вбивцею кілька століть, тому я викинув його за волону. Як? Дуже просто. Переніс у іншу тінь та інший час, так само, як трохи згодом вчинив зі мною Ерік. Дуже хотілося б вірити в те, що вигнаний за волону Ганелон не потрапив сюди. Куди завгодно, тільки не сюди. Ймовірність того, що він перенісся сюди у цю тінь, була дуже і дуже малою, однак вона залишалася. Так Ганелон був простісінький смертний із куцею, якщо порівнювати з нами, тривалістю життя, а від його вигнання минуло 6 століть. Однак деколи час викидає цікаві колінця. Цілком могло бути так, що він у цьому світі біжить інакше, і поки в нас сплине століття, тут минає рік. Час – так само породження тіні, як і будь-який інший її атрибут, а стосовно його властивостей, то навіть Дворкін не міг знати всього про час. Утім, може, і знав. Можливо, саме це через те знання він і схибнувся розумом. Стосовно мене, то з усіх реалій, у котрих однією з головних ознак є час, найважчим було відбувати ув'язнення в підземеллях Амбера. Чомусь я був упевнений у тому, що володар замку не той Ганелон, що служив мені вірним помічником, а потім став заклятим ворогом. Хто-хто, а він точно не боровся проти того зла, яке хвиля за хвилею прокочувалося цією землею. Більше того, я був готовий побитися об заклад, що той Ганелон уже давно верховодив би цими пекельними тварюками. Той, кого я зараз ніс, примушував мене добряче поламати голову. Він або його двійник мешкав у Авалоні у ті часи, на які припадало вигнання Ганелона. Це означало, що тутешній та і тамтешній час спливає і справді повільніше. Я не боявся зустрічі з Ганелоном, не переживав, що він мене впізнає. Однаково Ганелон нічого не знає про існування тіни відображень. Єдине, що йому відоме, напевне, то це те, що я викинув з ним чорнокнижницький фокус, аби уникнути смертної кари, і велике питання, що саме було для нього гіршим покаранням – позбавлення життя чи існування у світі, нав'язаному силоміці. Але той, кого я зараз тримав на руках, потребував відпочинку і даху над головою, тож я вперто йшов далі. Ішов і на ходу думав. Зустріч зі мною начебто пробудила у лицареві якісь спогади. Цікаво, думав я, якщо у цьому світі, який так нагадує Авалон, хоча насправді то не Авалон, ще збереглися спомини про мого двійника, наскільки вони позитивні. І як, яким чином вплинуть на ставлення людей до мене, коли скажу їм, хто я насправді? Сонце хилилося до горизонту, потягнуло вечірньою свіжістю перед вісником холодної ночі. Поранений знову похропував у мене на руках, і я вирішив решту шляху подолати швидким бігом. Мене дуже звеселяла думка, що коли незабаром споночіє, цей ліс почне кишити бридкими почварами, котрі населяють те трикляте коло, про яке я до того ж нічого не знав. У тому, що воно є, та в тому, що його краї десь зовсім близько, не сумнівався жодної миті. Біг у сутінкових тінях, які щохвилини довшили і щосили відганяв от себе тривожні передбачення. Мене не полишало відчуття, що хтось іде на зирці за нами, дочікується нас у засідці, стежить за нами пильним оком. Коли бігти далі вже не було сил, я зупинився. Тривожне перечуття посилилось. І цієї миті я почув легкий шелест кроків, наче хтось скрадався за нами. Поклавши ноші на землю, я витягнув меч і розвернувся. Їх було двоє. Двійко величезних котів. На вигляд викопані сіамці, тільки як тигр завбільшки. Їхні очі були золотаво-сонячні, позбавлені зіниць. Коли я обернувся до них, вони сілися на землю і, не кліпаючи, дивилися на мене. Від мене до котів було за 30 кроків. Я став між ними і ношами, підняв меч на поготів. Той з них, який сидів ліворуч, розкрив пащу. Мені здавалося, що він загарчить чи, можливо, замуркає, однак почув від нього: «Це чоловік от-от помре!» Голос був нелюдський, писклявий і дуже пронизливий. «Але він іще живий!»
подібним голосом озвався другий кіт. «Та вбий його!» – сказав перший. «А що робити з тим, який коло нього з мечем у руках? Не подобається мені цей меч? Він смертний?» «Підійди, тоді побачиш», – проказав я неголосно. «Він худий і, напевне, старий. Але ж він ніс у того другого від керна аж сюди. Робив це швидко та без відпочинку. Заходимо з боків». Коли встали, я кинувся їм назустріч. І той, який був праворуч, скочив на мене. Мій меч розкроїв йому череп і розітнув плече. Поки я висмикнув клинок та розвернувся, другий шугнув коло мене, рвучись до нож, і я щосили вдарив по його спині. Лезо меча пройшло через усе котяче тіло, розітнувши його навпіл. Кіт пронизливо вискнув. Мов крейда по дошці, розпався на дві половини і спалахнув вогнем. Перший кіт загорівся раніше. Той, якого я розсік надвоє, був ще живим. Він повернув до мене морду, і коли його сяйливі очі стрілися з моїми, проказав: «Ось і настала моя остання смерть. Я впізнав тебе, зачинателю. Навіщо ти вбив нас?» Вогонь охопив його голову. Відвернувшись від нього, я витер лезо меча об траву і заховав його у піхви. Тоді підняв із землі ноші та й пішов собі далі. Відповідати на котячі запитання мені зовсім не хотілося. Помалу починав розуміти зміст того, що відбувалося тут. Подеколи мені й тепер у вісні вижається охоплена вогнем котяча голова, і я прокидаюся весь зарошений потом. Моє тіло б'є дрібний дрож, густа ніч здається ще темнішою, а з непроглядної темряви проступають химерні постаті, які не описати жодними словами. Замок Ганелуна був оточений наповненим водою ровом. Міст до вхідної брами з огляду на пізню пору вже підняли. Кожен ріг високого фортечного муру вінчала вартова башта. За стінами також стриміли вежі. Чимало з них сягали вгору ще вище, ніж вартові споруди. Гострі шпилі лоскотали черево низьким темним хмаром. Заступали вечірні зорі, які одна за одною спалахували в небі і кидали чорні тіні на схил височенького пагорба, на котрому стояла Ганелонова цитадель. У кількох вежах уже світилося, і вітер доніс до мене слабкий відгомін голосів. Зупинившись навпроти моста, я поклав ноші з пораненим на землю, приставив руки до рота і на весь голос гукнув: «Егей, Ганелоне, прийми двох подорожніх, яких настала в лісі ніч!» Почувши брязкіт металу по каменю, я зрозумів, що хтось уважно дивиться на нас згори. Покосився в той бік, звідки линув брязкіт, однак мій зір ще не відновився повністю. Йому бракувало колишньої гостроти. «Хто там?» – озвався чийсь голос, низький та гучний. «Поранений лицар Ланс і Корі з Кабри, який приніс його сюди». Я чув, як він переказує мої слова другому вартівникові, а той третьому і так далі низкою. Після кількох хвилин чекання так само низкою прийшла відповідь. «Відійдіть трохи далі, зараз ми спустимо міст, і ви зайдете в замок». Він ще не закінчив, як у темряві зарипіли невидимі ланцюги, і незабаром на землю біля нас, важко гупнувши, опустився міст. Узявши на руки ноші з пораненим, я рушив до вхідної брами. Ось так я доставив сера Ланцелота Озерного до замку Ганелона, котрому я вірив як рідному братові, тобто не вірив жодному йому слову. Навколо щинилася метушня, і незабаром мене оточили озброєні люди. Утім, ніхто з них не виказував ворожості, в їхніх очах була тільки цікавість. Я ступив на широкий, замощений каменем замковий двір, освітлений смолоскипами. Чимала його частина була зайнята похідними постелями. У ніс ударила мішанина із запахів поту, диму та коней, до всього того домішувалися аромати їжі. Тут усередині фортеці квартирувала невеличка армія. Довкруж швидко утворився натовп. Люди з цікавістю дивилися на мене, неголосно про щось перемовляючись. Потім з юрби вийшли двоє у повному бойовому спорядженні. Один з них, торкнувши мене за плече, сказав: «Ходіть із нами». Довелося піти, куди вони мені показали. Я посередині, вони з боків. Люди, які стояли колом, розступилися, пропускаючи нас. І ззаду з репінням почали підіймати міст через рів. Ми наблизилися до головної замкової вежі
з чорного каменю. Опинившись усередині неї, пройшли коридором, опинилися в залі, де, мабуть, відбувалися всякі прийоми, та повернули до сходів. Мій проводжатий, який вступав праворуч, жестом показав мені підійматися. На другому поверсі ми зупинилися перед важенними дубовими дверима, і один з охоронців постукав у них. «Заходьте!» – озвався чийсь голос. На превеликий мій жаль, мені він видався дуже знайомим. Ми зайшли. Він сидів за масивним дубовим столом біля широкого вікна, що виходило в замковий двір. Чорна сорочка та чорні штани. Поверху коричнева шкірянка. На ногах його були чоботи з темної шкіри, на які вільно спадали холоші. На широкому поясі бовтався кинджал із роговим руків'ям. Меч, небозна який довгий, лежав перед ним на столі. Він мав руде волосся і бороду, в яких проблискували нитки сивини та чорні, мов ебенове дерево, очі. Поглянув спочатку на мене, потім на двох охоронців, які заносили до зали ночі. «Перекладіть його на ліжко», – розпорядився він і додав. «Родеріку, подбай, щоб він мав усе необхідне». Родерік, його лікар, був чоловік у літах і не справляв враження людини, здатної чимось нашкодити. Мене це трохи заспокоїло. Не для того я ніс ланця стільки часу, щоб він стік тут крові. Тоді Ганелон обернувся до мене і запитав. «Де ти його знайшов?» «На 5 ліг південніше вашого замку». «Хто ти такий?» «Люди звуть мене Корі», – відповів я. Він зміряв мене пильним поглядом. Його губи, прикриті вусами та вигнуті, мов тіло хробака, скривились у посмішці. «І яка роль відведена тобі у цьому дійстві?» «Не розумію, на що ви натякаєте», – сказав я. Плечі я опустив, а говорив неголосно, розтягуючи слова. «Не розумію, на що ви натякаєте», – сказав я. Плечі я опустив, а говорив неголосно, розтягуючи слова. Борода моя була довша, ніж його, і припорошена пивом. Я знав, що виглядаю старішим. Він вивчав прийшлого, намагаючись зрозуміти, хто я та звідки. І помало я усвідомлював, яку думку він має про мене. «Я запитав, чому ти вирішив йому допомогти», – пояснив Ганево. «А як же інакше? Людина людині, товариш і брат, ну і все таке». «Ти не тутешній?» Я мовчки кивнув. «Гаразд. Можеш гостювати тут стільки, скільки забажаєш». «Дякую, я у вас не забарюся. Може, вже завтра піду собі далі». «Роби, як знаєш. А зараз вип'ємо по келиху вина, і ти розповіси мені, коли та як знайшов Ланцелота». І я розповів. Ганелон уважно, не перебуваючи, слухав мою розповідь, на жодну мить не зводячи з мене проникливого погляду. Я завжди скептично ставився до вислову «палити очима», вважав його банальним, безмістовним, однак зараз мені так не здавалось. Ганелон буквально пропікав мене поглядом. Весь вечір я терзався думкою, що ж він знає про мене, у чому підозрює. А потім навалилася втома. Вона позорами вчепилася у мене, і я почав куняти. Напруження дня, що минув, вино, тепла зала – все це зробило свою справу, і у мене несподівано виникло відчуття, що я стою у зальному куті та неначе збоку слухаю свої слова і бачу себе. Немовби роздвоївшись, я бачив себе так, як і будь-яких інших людей. І з усією очевидністю зрозумів, що до колишньої моєї витривалості мені ще дуже далеко. Дарма, що вистачило сил пронести Ланселота. А ще я з подивом відзначив, що в мене труситься рука. «Я вже перепрошую», – долинув до мене мій голос, – «але боюся, денна втома таки бере своє». «Звісно, звісно», – сказав Ганелон. «Продовжимо розмову завтра. А поки що тобі слід відіспатися. Приємних сновидінь». Сказавши це, Ганелон підкликав одного з охоронців і наказав йому відвести мене до опочивальні. Напевно, я добряче шпортався йдучи, бо пригадую, як той підтримував мене за лікоть і скеровував у потрібному напрямку. Ту ніч я проспав як убитий. Сон мій був глибокий, безбарвний і тривав аж 14 годин. Вранці в мене нили, мабуть, кожен м'яз, кожна кісточка. Прокинувшись, вирішив насамперед умитися. Чиясь добра душа залишила на високому комоді миску з водою, мило та рушник. У роті досі дерло від дорожньої куряви, очі різало від деревного пуху. Я сів, годину за годиною пригадуючи вчорашній день.
У колишні часи я безупинно ніс би Ланцелота і 5, і 10 ліг, а потім почувався б так, мов би нічого не було. У колишні часи я, долаючи опір суперника, зміг зійти на вершину Колвіру і вступити в Амбер. Та все це так і залишилося у колишніх часах. І несподівано я почувся такою руїною, якою Либунь виглядав у очах людей. Так не піде. З цим треба щось робити. Вага й сили поверталися до мене дуже повільно. Отже, треба діяти так, щоб це відбувалося швидше. І тоді я вирішив, що тиждень-два здорового життя та посилених тренувань – це саме те, що потрібно. Ганелон, наскільки міг зрозуміти з його поведінки, мене не впізнав. Це влаштовувало мою особу. Мабуть, скористаюся його гостинністю, адже вона стала як ніколи доречною. Дійшовши цього висновку, я подався на пошуки кухні. Знайшовши її, поснідав на славу. Власне, вже наближалась обідня пора, та для мене позаяк тільки-но прокинувся, це був такий сніданок. Дуже хотілося курити, хоча й те, що курева не мав, викликало у мене якусь хворобливу радість. Мойри, змовившись, уважно стежили, щоб я дотримувався обраної лінії. Мойри. У грецькій міфології три богині, які відзначають плин людського життя. Після сніданку вийшов у двір, туди, де гомонів яскравий метушливий день. Тривалий час просто спостерігав за людьми, які займалися тим, чим зазвичай займаються військові у перервах між боями. У дальньому кінці двору тренувалися лучники. Вони дзвеніли тятивою, намагаючись поцілити в мішені, прикріплені до в'язок сіна. Я зауважив, що на великих пальцях у них наперстки, а тятиву вони беруть не трьома пальцями, як, скажімо, робив би я, а на східний копил, тож трохи спантеличився. Що ж це за тінь? Мечники у двобоях орудували не тільки леземи, а й вістрями мечів, а клинків і манер фехтування, яких тут тільки не було. Я спробував на око оцінити кількість воїнів. Виходило з 800. І це лише тут, у дворі, а скільки їх ще поза двором. Цього я не знав. Кольори облич, волосся та очей були теж різними – від білосніжних до смоляно-чорних. Бренкання тятиви і брязкіт клинків перемішалися з різноманітними акцентами, хоча мова всіх була одною єдиною, а валоні розмовляли тою самою мовою, що й у Амбері. Поки я стояв дивлячись, один з мечників махнув рукою, сигналізуючи про закінчення бою. Опустив зброю, витер чоло і відійшов у бік. Його суперник виглядав ще порівняно свіжо, і я вирішив скористатися нагодою провести невеличкий тренувальний двобій. Підійшовши до них ближче, показово всміхнувся і назвав. «Я Корі з Кабри, стежив за вами, і мені сподобалося, як ви б'єтесь». Тоді обернувся до чорнявого здоровила, котрий з насмішкуватим виглядом перезирнувся зі своїм напарником, який відпочивав, і запитав. «Не хочеш пофехтувати зі мною, поки твій друг відпочине?» Не припиняючи всміхатися, він пальцем показав собі народ опісля на вухо. Я повторив запитання кількома різними мовами, однак він усе одно мене не зрозумів. Тоді я показав на меч. Потім по черзі на здоровило, на себе і нарешті до нього дійшло, чого добивається. Його низький, на зріст партнер протягнув мені свого меча. Йому, схоже, сподобалося те, що я пропонував. Я взяв у нього меч. Він був трохи коротшим і важчим, аніж мій Грейсвандір. Грейсвандір – це мій меч, і тут я вперше згадую про нього. Він заслуговує на окрему розповідь, але не певен, що варто говорити про нього тепер, коли ви ще не знаєте всіх перипетій, котрі змусили мене обрати ту дорогу, на яку я став. Ну, принаймні тепер. Почувши цю назву, вже точно знатимете, про що мова. Я зробив кілька помахів, щоб рука звикла до меча. Зняв плащ, відкинув його вбік і зайняв оборонну позицію. Мій візаві пішов у наступ. Відбивши його напад, я зробив контрвипад. Супротивник відбив мій удар і знову перейшов у атаку. Я вдруге відбився від нього, зробив оманний рух і кинувся наступ. За 5 хвилин двобою зрозумів, що мені протистоїть гідний суперник. Однак я зрозумів і те, що володіє мечем краще за нього. Супротивник двічі зупиняв бій і просив іще раз показати деякі рухи, які я застосовував. Схоплював він їх на літу. Хвилин через 15 воїн почав широко всміхатися. Мабуть, це була та межа, досягнувши якої більшість його супротивників просто не мали сил протистояти такій навалі. Якщо, звісно, їм пощастило протриматися цей час, бо витривалість оздоровення була надзвичайна. Коли збігло 20 хвилин, усмішку змінило здивування. Зрештою, воно й зрозуміло. Чи міг би хтось, поглянувши на мене,
бодай подумати, що я протримуюся стільки часу, та ще й у бою з умілим суперником. Але що може знати простий смертний про можливості того, хто народився в Амбері? Коли ми билися вже 25 хвилин, суперник умився потом, одначе продовжував фехтувати. Мій брат Рендом виглядом та поведінкою нагадує астматичного підлітка. Проте із ним ми якось фехтували 26 годин із гаком, намагаючися з'ясувати, хто з нас протримається довше. Якщо вас цікавить результат цього бою, то скажу, що першим припинив його я. Річ у тому, що наступного дня мав важливу зустріч, і мені не хотілося виглядати на ній втомленим. Якби не та зустріч, ми фехтували б ще довше. Тепер дарма, що не був готовий до подібного дійства, знав, що можу знесилити сьогоднішнього супротивника. Як не крути, а він таки проста людина, звичайнісінький смертний. За півгодини, коли він почав важко дихати, а його реакція притупилася, стало зрозуміло – ще кілька хвилин, і воїн мене розкусить. Тоді я підняв вільну руку, меч опустив до землі, як це робив мій попередник. Зупинивши бій, суперник кинувся до мене і міцно обняв за плечі. Я не второпав із його балаканини ні слова, проте зрозумів, що він був задоволений розминкою, як і я. Після цього двобою мене трохи нудило, відчуття несприємних. Однак я пам'ятав, що це тільки початок дороги, і дав собі слово сьогодні займатися доти, доки вистачить сил, увечері наїстися досхочу, вночі як слід відіспатись, а вранці почати все знову. А потім пішов до лучників. Освоївшись серед них, я позичив там лук, і використовуючи трипалий хват, висадив по мішенях близько сотні стріл. Трипалий хват – спосіб захоплювати і натягувати тетиву лука при стрільбі трьома пальцями – вказівним, середнім та безіменним. Вийшло непогано. Після стрільби з лука певний час спостерігав, як вершники орудують піками, щитами та булавами. Надивившись, пішов собі далі і став споглядати тренувальний рукопашний бій. Я попросився до цих воїнів, і коли вони мене прийняли, подолав одного за одним аж трьох суперників, і тільки після рукопашної почувся по-справжньому втомлений. Я був як вичавлений лимон. Спітнілий, засапаний, важко опустився на ослінчик у затінку. Всі мої думки крутилися навколо ланца, Генелона і майбутньої вечері. Хвилин через 10 я повернувся до відведених мені апартаментів і ще раз прийняв ванну. До того часу встиг зголодніти як вовк, тому й вирішив піти пошукати обіду, а якщо пощастить, то й вивідати щось нове. Щойно я вийшов зі спальні, як мене перестрів охоронець, той самий, який учора відводив мене спати. Привітавшись зі мною, він сказав: «Коли задзвонять до обіду, лорд Ганелон чекатиме, щоб ви прийшли до нього і розділили з ним обідню трапезу». Подякувавши за люб'язне запрошення, я запевнив, що прийду неодмінно, і повернувся до себе. Впавши на ліжко, я провалявся аж до обіду. А коли вдарив дзвін, пішов до господаря замку. Тіло моє починало ломити від болю. На мені красувалося кілька свіжих синців. От і чудово, подумав я. Нехай усі вважають, що я старіший, аніж насправді. Коли постукав у Ганелонові двері, мені відчинив молодий паж. Ще один паж чаклував над столом та біля вогнища. І коли я зайшов, перший паж узявся допомагати своєму товаришеві накривати стіл. Ганелон у зеленій сорочці, зелених штанах і зелених чоботах, оперезаний зеленим поясом, сидів у кріслі з високою спинкою. Він став на зустріч, привітався. «Мені сер Корі вже доповіли про ваші сьогоднішні екзерсиси», – мовив він, потискаючи мою руку. «Після такого якось сильніше приймаєшся вірою в те, що ви змогли пронести ланце стільки часу. Мушу визнати, маєте набагато більше міцності, ніж можна подумати, бачачи вас. Не сприйміть як образу». Я всміхнувся. «Ну, та що ви, яка ж це образа?» Він запропонував мені сісти, дав келих світлого вина. Як на мій смак, воно було надто солодке. «Зустрівшись із вами вперше, я подумав би, що вкладу вас однією лівою. Однак ви несли ланця на руках аж 5 лів, а дорогою порішили 2 бридких котят. І ще ланц розповів мені про керн, який ви склали з величезного каміння». «До речі, як він почувається?» – урвав я Ганелона. «Довелося виставити в спальні варту, щоб примусити його відпочити і набратися сил. Цей здоровило намагався встати з ліжка і піти по табору. Але, Богом клянуся, ланц не вийде зі спальні раніше, ніж через тиждень». «Тобто його здоров'я поправляється?»
Ганелон ствердно кивнув. «Тоді за повернення Ланса в стрій. За це я вип'ю». Ми випили вина, і Ганелон сказав: «Якби моє військо складалося з таких людей, як ви і Ланс, усе було б зовсім інакше». «Що все?» «Маю на увазі коло і його хранителі», – пояснив Ганелон. «Ви про них ще не чули?» «Ланс щось казав, але мало». Один паш вартував біля великого кавалка яловичини, що смажився на слабкому вогні. Час від часу він повертав вертел і сприскував м'ясо вином. Коли запах смаженини долинув до мене, у животі моєму завурчало. Ганелон усміхнувся. Другий паш пішов на кухню по хліб. Ганелон довгенько сидів мовчки. Він допив перший келих і налив собі другий. Я неквапно досьорбував перший. «Що вам відомо про Авалон?» – нарешті запитав Ганелон. «Якщо чесно, то не так уже й багато», – відповів я. «Чув колись пісню бродячого співця. Там, де тече свята ріка, сиділи і плакали ми. Де ти наш славний Авалон, пропав ти у хмарах пітьми? В наших руках лежать мечі, затуплені в лютих боях. Повісили ми свої щити, ген на столітніх дубах. Вежі сріблясті, гострий шпиль, усе потонуло в крові. Скільки до Авалону миль, і жодної, і всі». Текст цієї балади містить алюзії на біблійний псалом. Над річками вавилонськими сиділи ми та й плакали, згадуючи про Сіон. На вербах у ньому повісили ми свої арфи. І на дитячу народну англійську пісеньку «Скільки миль до Вавилона?» «How many miles to Babylon?» «Невже Авалон справді пропав?» – запитав Ганелон. «Гадаю, співець був трохи не в собі. А стосовно Авалону, то про нього нічого не знаю. Просто пісня причеплива, от і згадалася мені». Ганелон, відвернувшись, кілька хвилин мовчав. Коли ж він нарешті заговорив, голос його звучав інакше. «Авалон, була колись на білому світі така країна, і я у цій країні жив. Давно, багато років тому. А те, що Авалон пропав, чую вперше. Як же вас занесло з Авалону аж сюди?» – поцікавився я. «За це маю дякувати Корвіну з Амбера, тамтешньому правителю і чародіїві. Цей Корвін віз мене крізь морок та безумство і покинув отут, на страждання і на погиби. Натерпівсь я тут, що й казати, а скільки вже разів був на волосок від смерті. Хотів відшукати дорогу назад, та в кого не спитаю про Авалон, ніхто ні сном, ні духом, у кого тільки я не запитував. І в чаклуні, і навіть в однієї тварюки з кола, перш ніж ми її порішили. Ніхто й гадки не мав, що то за Авалон, і як туди проїхати. Точнісінько, як у тій пісні, скільки до Авалону миль, і жодної, і всі. А ви не пам'ятаєте, як звали того співуна? На жаль, ні. А ота кабра, з якою ви родом, вона де? Далеко на сході, за багато морів, пояснив я. Далеко-далеко звідси, це острів-королівство. А чи можна якось зробити так, аби воно допомогло нам військом? Я заплачу щедро. Я заперечливо похитав головою. Це маленьке королівство, воно ніколи не мало великих армій. А на те, щоб доплисти туди, треба кілька місяців. І ще кілька місяців на дорогу назад. Окрім того, про службу за гроші там з роду віку не чули. Та й не такі місцеві жителі войовничі, щоб робити з них найманців. «Як же миролюбний народ міг породити такого воїна, як ви?» – запитав Ганелон і знову зміряв мене пильним поглядом. Я спокійно продовжував пити вино. «Ну, до зброї мені не звикати», – відповів. «Свого часу вишколював Королівську гвардію». «А якщо я запропоную вам піти на службу до мене і зайнятися вишколом моїх воїнів?» «Що ж, мабуть, залишусь у вас на кілька тижнів, позаймаюся з ними», – пообіцяв я. Він легенько кивнув. Тоді ледь усміхнувся міцно стуленими губами і мовив: «Сумно слухати пісню про те, що Авалон пропав. Та якщо він пропав, то і того, хто вигнав мене з Авалону, теж, напевне, нема серед живих». Він осушив келих. Таки дочекався цей чортяка свого часу, коли вже й він не міг собі зарадити, замислено протягнув Ганелон. «Хоча невелика, а все-таки втіха. Що ж, тоді в нашій війні проти тих пекельних тварюк можна на щось сподіватися». «Вибачте», – озвався я, гадаючи, що саме час це сказати, – «але якщо ви маєте на увазі Корвіна Замбера, то він, коли все сталося, залишився живим». Келих хруснув у руці Ганелона. «Ви знаєте Корвіна?» – здивувався він.
Ні, але доводилося про нього чути, збрехав я. Кілька років тому зустрічався з його братом. Його звали Бренд. І він розповів мені про місце, що зветься Амбер, та про битву. Корвін і ще один його брат на ім'я Блейз зібрали військо і пішли війною на Еріка, старшого брата, який править зараз у Амбері. У розпал битви Блейз упав з гори Колвір, а Корвін потрапив у полон. Після коронації Еріка Корвіна осліпили і кинули до темниці в підземеллях Амбера. Там він, мабуть, і досі мучиться, якщо не віддав Богові душу. Поки я це говорив, Ганелон побілів, як стіна. Усі імена, які ви зараз називали – Бренд, Блейз, Ерік – Корвін згадував їх при мені, мовив співбесідник. Щоправда, відтоді стільки часу збігло, а як давно це сталося? Років з 4 тому. Він усе-таки не заслужив такої долі. Після того, що зробив з вами? Розумієте, відказав Ганелон. У мене було досить часу, аби обміркувати все, і я можу сказати. Тому, що сталося, я теж добряче винуватий. Корвін був сильним, набагато сильнішим за вас чи за Ланса, а ще справедливим і мудрим. Повеселитися він теж умів, що було, то було. Дуже шкода, що Ерік повівся з ним так жорстоко, краще б убив. Не можу сказати, що відчуваю до Корвіна якусь приязнь, однак ненавидіти його я не маю за що, принаймні тепер. Ні, що не кажіть, цей Корвін заслуговує на кращу долю. Прийшов другий паж, приніс кошик хліба. Паж, який смажив м'ясо, зняв його з вертела, склав на тацю і поставив на стіл. «Ну що, покуштуємо?» Ганелон кивнув у бік страви, підвівся і рушив до столу. Я прийняв його запрошення. Їли ми з Ганелоном мовчки. Лише подеколи перекидалися короткими фразами. Наталувавшись так, що було важко дихати, я для полегшення травлення хильнув келишок солодкого вина, а потім на мене напало позіхання. Коли позіхав у третій, Ганелон не витримав. «Чорт забирай, Корі, ви позіхаєте так смачно, що вже й мене заразили!» І він ледве втримався, аби не позіхнути й собі. «Мабуть, треба подихати свіжим повітрям», – запропонував Ганелон, підвівшись за столу. Ми пішли попід замковим муром повз вартових, які стояли по периметру. При вигляді Ганелона вони негайно виструнчувалися і салютували. Той вітався з ними, перекидався кількома словами, і ми прошкували далі. Дійшовши до зубчастої стіни, зупинилися перепочити. Посідавши на каменях, з насолодою вдихали вечірнє повітря. Свіже, вологе, напоєне ароматами лісу. І дивилися на сутінкове небо, де одна за одною спалахували зорі. Камінь холодив моє тіло. Мені раптом здалося, що я бачу мерехтіння далекого моря. Десь унизу, нижче пагорба, закричав нічний птах. Із невеличкого кисета на поясі Ганелон дістав тютюн. Люльку набив її, прим'яв тютюн у чашечці і почав кресати вогонь. Якби не сумовитий вигін губ кутиками вниз та випнуті жовна, що пролягли майже до перенісся, можна було б сказати, що в його обличчі, освітленому снопиком іскор, є щось диявольське. Прийнято вважати, що усмішка диявола недобра, зловісна. Та Ганелон був просто засумований. Запахло тютюновим дихом. Нарешті Ганелон заговорив неголосно і неквапно. «Пам'ятаю Авалон. Родом я зі шляхетної сім'ї, та не можу сказати, що відзначався якоюсь шляхетністю. Швидко змарнував увесь свій спадок. І подався в розбійники, грабував подорожніх. Згодом приєднався до зграї таких самісіньких лайдаків, як і я. Якось зрозумів, що виділяюся з поміжних силою, і тоді очолив цю злочинну ватагу. За наші голови було оголошено нагороду. Моя голова коштувала найбільш. Тепер він говорив швидше. Голос його став частішим, а слова розповіді лунали відголосом із минулого. «А вже ж, я добре пам'ятаю Авалон», — повторив він. — «Царство срібла та тіней, прохолодних водойм. Зорі світили, як вогні, а зелень завжди буяла так, неначе на дворі літо. Юність, кохання, краса – все це було в мене в Авалоні. Швидкі скакуни, блискучий метал, м'які губи, темний ель, честь». Він скрушно хитнув головою. «Одного дня, вже в пізніші часи, – по хвилі продовжив Ганелон, –
Коли в королівстві палала війна, тамтешній правитель оголосив помилування тим злочинцям, які підуть разом з ним на заколотників. Звали того правителя Корвін. Я зголосився на його заклик і вирушив на війну. Дослужився до капітана, потім став воєначальником. Ми перемагали у баталіях, придушували заколоти. У королівстві знову запанував мир, і я залишився при дворі Корвіна. Гарні були часи. Згодом на кордоні час від часу почали виникати сутички, та ми завжди перемагали в них. Корвін доручив мені самому з'ясовувати все з порушниками спокою. Він хотів одружитися з дочкою дрібного шляхтича, і щоб возвисити його, подарував йому герцогство. А річ у тому, що я вже сам давно облизувався на те герцогство, та й Корвін якось натякнув мені, що колись воно стане моїм. Ну от я й розлютився, як дідько. І коли мене з бойовим загоном відіслали на південний кордон, де постійно траплялися якісь заворушення, я зрадив сюзерена та своїх воїнів. Багато мого люду полягло тоді, а в королівство вторглися чужинці. І лорд Корвін, щоб не пустити їх далі, мусив теж братися до зброї. Сили загарбників були великі, і я сподівався, що вони захоплять королівство. Та Корвін хитрий лис їх обдурив і переміг. Я кинувся навтіки, але мене зловили та привели до нього. Він мав винести вирок. Не ставши перед ним плазувати, я плюнув у нього і прокляв. Ненавидів навіть землю, на яку ступала його нога. Засуджений до кари має право триматися гідно і стріти кінець як справжній чоловік. Корвін пообіцяв мені, що беручи до уваги мої старі заслуги, він не каратиме мене на смерть. Я відповів, щоб він запхав свою великодушність собі в одне місце, і мені стало зрозуміло, що лорд знущається. Наказавши відпустити мене, Корвін підійшов ближче. Я добре знав, що при бажанні він убив би мене голіруч. Хотів зчепитися з ним, але з того нічого не вийшло. Одним ударом він збив мене з ніг і оглушив. Коли опритомнів, то вже лежав у поперек його коня, примотаний до крупа. Зрозуміло, що і Корвін був там. Усю дорогу він читав мені нотації, я вперто мовчав. Ми проминали різні землі, як чудові, так і жахливі. І це остаточно утвердило мене в думці, що він обдарований силою чарів. Не думаю, що в усьому Авалоні знайшовся б хоч один мандрівник, який бував у тих краях, котрими везли мене до того дня. Коли ми приїхали, Корвін зачитав мені свій вирок. Мене було засуджено до вигнання з Авалону. Відв'язав мене від коня, садив на землю, тоді розвернувся та поскакав світ за очі. Розказавши це, Ганелон замовк. Почав розпалювати люльку, щоб встигла згаснути, а коли розколив її, повів далі. Синці, забої, сліди від укусів. Такого добра я завжди мав удосвід. Мені однаково перепадало від людей та звірів. Дивусь, як я взагалі там вижив. Із усіх куточків цього королівства Корвін вибрав для мене найгірше. Та от одного дня мені всміхнулася удача. Якийсь пихатий латник зажадав, щоб я забирався з його дороги, бо він, бачите, не мав як проїхати. І тут мені стало байдуже, загину чи ні. Я обізвав його вилупком рябої хвойди і порадив забиратися під три чорти. Лицар кинувся на мене, та я вхопив його спис, упер вістрям у землю, і нападник злетів з коня. Я вихопив кинджал ворога, і в нього з'явилася друга усмішка на горлянці. Отак я роздобув собі коня та зброю. А там наступала пора віддячувати тим, хто був зі мною нелюб'язним. Я повернувся на велику дорогу і зібрав собі зграю таких самих розбишак, як і я. З кожним днем наша зграя зростала. Коли нас було кілька сотень, ми мали вовчий апетит. Без зусиль могли захопити невеличке містечко і зробити з ним усе, що заманеться. Місцеві ополченці нас боялися. Гарне було життя, хоча й не настільки, як в Авалоні, якого я вже не побачу. Всі заїзди тремтіли від страху, коли чули тупіт наших коней. А подорожні при нашій появі мочили штани. Ха, таке життя тривало кілька років. Великі воїнські загони намагалися нас вистежити і знищити, але нам щоразу вдавалося вислизнути чи підстерегти їх із засідки. А потім звідкілясь узялося це чорне коло,
І головне, ніхто не брався пояснити, чому воно та як воно з'явилося. Він енергійно пахнув люлькою, дивлячись кудись удалечінь. Розповідали мені, що все почалося з маленького кола поганок, багато західніше цього місця. У центрі того кола знайшли мертву дівчинку. Той чолов'яга, який на неї натрапив, а це був батько дівчинки, через кілька днів сконав у страшних корчах. За колом невдовзі закріпилася недобра слава. Вона швидко зростала, за кілька місяців було з півліги в поперечнику. Всередині кола трава висихала і ставала сріблястою, наче метал. Однак вона була жива. Дерева скрючувалося, листя на них чорніло. Воно ворушилося навіть тоді, коли не було вітру, а між деревами носилися і витанцьовували нетопирі. А сутінкової пори було видно, як там блукають дивні тіні. Вони ніколи не виходили за межі кола. А вночі там горіли вогні, такі, як маленькі багаття. Коло зростало та зростало, і ті, що мешкали неподалік від нього, втікали, не всі, але більшість. Дехто залишався. Казали, що в тих, хто зостався, була якась угода з пекельними тварюками. А коло зростало та зростало, мов коло відкинутого у воду каменя. І людей, які вирішили залишитися в тому колі, більшало. Я спілкувався з ними, бився з ними, вбивав їх. Складалося враження, що в їхньому нутрі вже було щось мертводне. Голосам цих людей бракувало виразності та глибини, притаманних людям, які думають перш ніж сказати і добре розуміють, що говорять. Їхні обличчя рідко виражали якісь почуття. Вони нагадували посмертні маски. Потім ці виродки почали виходити за межі кола з граями і займалися мародерством. Людей вони вбивали або просто позбавити життя. Чинили звірства і паплюжили наші святині. А відступаючи, палили все вогнем. Однак ніколи не чіпали предметів зі срібла. Потім через багато місяців з кола почали вигулькувати й інші створіння, на кшталт тих пекельних котів, що ти вбив. Опісля зростання кола вповільнилося. Воно майже зупинилося, неначе досягло певної межі. А ось тварюк із нього побільшало. Тепер кого там тільки не було. Траплялися навіть такі, які нападали серед білого дня. Коли вони спустошували вщент околиці кола, воно знову збралося розростатись, захоплюючи ці сплюндровані місця. Тепер розширялося тільки так. Старий король Утер, який тривалий час намагався мене впіймати, вже й думати забув про моїх розбишак і усі свої сили кинув на те, щоб не дозволити цьому клятому колу розширюватися далі. Мене воно теж починало непокоїти. Перспектива бути з'їденим під час сну якимсь потойбічним кровосмоком не дуже втішала. І тоді я зібрав своїх людей, 55 чоловіків лише тих, які зголосилися самі проти волі, нікого не силував, і якось після обідньої пори ми поїхали туди. Набрівши на юрму тих людців з мертвотними пиками, вони палили заживо козла на кам'яному вівтарі. Ми атакували цю мерзоту. Одного захопили в полон. Примотали мотузками до того ж кам'яного вівтаря і допитали як слід. І він розповів нам, що те коло зростатиме доти, доки не вкриє всю землю від моря до моря. А нам, якщо хочемо врятувати свої шкури, не залишається нічого іншого, як приєднатися до них. Тут один з моїх розбишак ударив його кинджалом, і він сконав. Так і сконав, бо я добре знаю, що таке мрець, адже не раз відправляв людей на той світ. Коли ж кров отієї почвари скропила камінь, він раптом зайшовся нелюдським реготом. Такого громового сміху я в житті не чув. Нас ніби от клали з усібіч гуркотом грози. Тоді він сів уже бездиханний, його тіло охопило полум'я. Поки горіло, воно весь час міняло свої обриси, доки не стало таким, як у того козла, якого вони спалювали там на вівтарі, тільки більше. А потім він заговорив. Забирайтеся звідси геть, нікчемні смертні, та вам уже не вирватися з цього кола. І будьте певні, ми негайно кинулися навтіки. Небо над нами почорніло від нетоперів та інших тварюк. Загупили чиїсь копита. Ми їхали, тримаючи мечі на поготів, і вбивали все, що до нас наближалося. Чого там тільки не було, і велетенські коти, які, як ті, котрі убили ви,
і тварюки повзучі, стрибучі, і ще казна які. Коли ми під'їжджали до меж того кола, нас помітив один з королівських дозорів і кинувся нам на підмогу. З 55 воїнів, які були зі мною, назад повернулося тільки 16. Дозор теж не дорахувався 30 бійців. Коли королівські солдати побачили, хто перед ними, вони схопили мене і притягли до Утера, тобто сюди. Раніше це був замок Утера. Я й розповів йому, де був, що бачив та робив. Король запропонував мені те саме, що й Корвін багато років тому. Я і всі мої люди отримують прощення за всі наші діяння, але за це ми разом воюємо проти хранителів кола. Після зустрічі з тими пекельними виродками я чудово зрозумів, що або ми покінчимо з клятим колом, або воно покінчить з нами. Тому без вагань пристав на Утерову пропозицію, а потім мене звалила з ніг якась хвороба. Казала, я 3 дні лежав і марив, коли криза минула, і я був слабкий, мов немовля. Трохи пізніше мені стало відомо, що всі, хто вирвався зі мною з кола, пережили те саме. 3 чоловіки померли, і я побачився з тими, хто вижив, роз'яснив їм, яка обстановка, і вони погодилися служити королю. Дозори на околицях Чорного Кола були посилені, однак це не могло зашкодити його зростанню. З кожним роком воно розширювалося. Вже не знаю, скільки битв із пекельними тварюками ми провели. Я впевнено рухався службовою драбиною, поки не став правою рукою Утера. Колись Корвіна також був його заступником. Наші битви ставали дедалі запеклішими. Зграї тварюк, які лізли з пекельного жерла, були чимраз більшими. У кількох баталіях ми зазнали поразки. Тварюки захопили кілька наших передових постів. А трохи згодом це було серед ночі, з кола на нас посунули полчища тамтешніх людей і тварюк. Ні до, ні після ми не зустрічалися з таким нашестям тих почвар. Король Утер сам повів своє військо у битву, хоч я відмовляв його як міг. Старий він уже був для подібних баталій. Тієї ночі Утер загинув, і королівство залишилося без очільника. Я хотів зробити наступником Утера свого помічника Ланцелота, бо він гідний чоловік, набагато достойніший, аніж я. Погляньте, ну, як дивно інколи повертається життя. Ще живучи в Авалоні знав я одного Ланцелота, як 2 краплі води схожого на тутешнього. Але цей Ланцелот, тільки-но ми зустрілися, не взнав мене. Якось дивно це все. Ну хай там як, а Ланцелот відмовився посісти трон, і мені довелося стати старшим. Я страх, як цього не хотів, але нічого не вдієш. І ось уже років зотри я воюю з почварами, намагаюся не пустити їх далі. Усе моє єство бунтувало проти цього, казало, щоб утікав геть. Хіба я щось винний цим людям? І яке мені діло до того, що кляте коло постійно зростає? Міг спокійно перебратися за море й оселитися на якомусь острові, куди з мого життя ж це коло точно не дістанеться, і щасливо там мешкати, забувши про всі негаразди. Хай йому чорт, не хотів брати на себе цю ношу, але вона все одно на мені. «Чому?» – запитав я його, і звук мого голосу видався мені дивним, не таким, як завжди. Ганелон не відповів. Потім він вибив свою люльку, натоптав її тютюном, запалив, узявся розкурювати. Якийсь час ми сиділи і мовчали, нарешті Ганелон знову озвався. «Навіть не знаю, колись спокійно міг убити людину, вдарити її ножем у спину за 2 чобіт. Та що міг, я робив так, коли мені були потрібні 2 чобіт чи щось інше, а тут? Тут зовсім інше. Ці почвари нищать усіх без розбору, а я чи не єдиний у нашому королівстві, хто може дати їм хоч яку-небудь відсіч. Чорт, знаю, що колись і я знайду тут свою смерть, і мене поховають разом з іншими. Однак сидіти, склавши руки, то не вихід. Маю стримувати це нашестя стільки, наскільки мені вистачить сил». Голова моя проясніла від нічної прохолоди, думки отримали, так би мовити, 2 дихання. Хоча тіло ще били легкі дрижаки. «А Ланс не міг би їх очолити?» – поцікавився я. «Думаю, що міг би. Йому це під силу.
Однак є ще одна причина. Мені здалося, що та тварюка з козлячим тілом, яка лежала на вівтарі, ким би вона не була, мене побоюється. Я ж був там, і козлоподібний сказав мені, що вже не повернуся назад. Але ж якось я вийшов з кола, хоча й було мені після того непереливки. Він знає, що увесь цей час саме я очолював боротьбу проти нього. Ми перемогли в тій лютій нічній січі, коли загинув король Утер, і я знову зустрівся зі згаданою почварою, хоча вона була в іншій подобі. Козлоподібний упізнав мене, і, можливо, саме моя присутність тут якось отримує його у колі. А на що він був схожий? Із вигляду ніби людина, але на голові козлячі роги та ще очі червоні. Він був на рябому скакуні. На якийсь час ми зійшлися в двобої, потім у вирі баталії нас розкидали в різні боки. А втім мені то було тільки на руку, бо цей покидьок мало-помало став мене долати. Коли ми схрестили мечі, він знову заговорив. І я впізнав його голос, який, здавалося, заповнив усю мою голову. Він сказав, що я дурень, та щоб і думати забув про можливість його подолати. Але настав ранок, і поле бою залишилося за нами. Ми погнали почвар назад у коло, наздоганяли їх і добивали. Козлороги на рябому коні врятувався. Ота битва була не остання, по хвилі додав Ганелон. Однак з усіх найзапекліша. Якщо я покину королівство, то з кола знову вийдуть полчища пекельних тварюк. Адже вони збираються там просто зараз. Не знаю як, та козлорогий знатиме про це. Дізнався ж він про ланс. Не знаю як, та козлорогий знатиме про це. Дізнався ж він, що ланс іде з донесенням про нагромадження військ у середині кола і підіслав своїх охоронців, щоб вони вбили його на зворотньому шляху. Тепер він знає і про вас, а отже змушений буде замислитися. Лише останній дурень знехтує появою такого силача, як ви. Не зацікавиться, хто він такий і звідки взявся. Я залишуся тут і битимуся, поки не загину. Це мій обов'язок. Тільки не запитуйте, чому. Сподіваюся, перш ніж загинути, зможу хоча б дізнатися, звідки взялося коло і той козлорогий. Раптом напроти моєї голови щось часто-часто залопотіло. Я миттєво ухилився, щоб не зіткнутися з невидимим створінням, та як виявилося, дарма, це був лише птах, білий птах. Він опустився мені на ліве плече і сів, приглушено воркочучи. Я підставив йому руку, і птах перескочив на неї. До ноги птаха була примотана записка. Відчепивши її, я прочитав та зіжмакав у долоні. Втупив очі вдалечінь, неначе намагався роздивитися щось дуже віддалене, невидиме. «Що сталося, сер Корі?» – скрикнув Ганелон. Записка, яку я передав колись туди, де мав опинитися у майбутньому, накреслена моєю рукою і послана з птахом моїх бажань, могла потрапити лише туди, куди неминуче мав потрапити і я. Пишучи її, я й гадки не мав, що опинюся тут. Та все ж таки я тримав її, читав віщування, які сам написав. «Що це?» – зацікавився Ганелон. «Що приніс вам цей птах? Якесь послання?» Я ствердно кивнув головою. Простягнув йому папірець. «Не удавати ж, ніби у мене в руках нічого нема». Ганелон добре бачив, як я відмотував записку і брав її. «Я повернуся», – було написано у тій цидульці. «І моє ім'я». Він роздмухав люльку і при світлі жару прочитав написане. «То він живий і хоче повернутися сюди?» – запитав Ганелон. «Схоже, так». «Дуже дивно». Протягнув він. «Щось нічого не второпаю». «Може, нам обіцяють підтримку?» – сказав я, відпускаючи птаха. Той двічі клокнув, описав наді мною коло і полетів. Ганелон недовірливо похитав головою. «Нічого не розумію. Дарованому коневі в зуби не заглядають», – підсумував я. «Вам удалося зупинити зростання кола, але не більше». «Чиста правда», – погодився Ганелон. «Хто зна, може він його знищить». «А ще можливо, що це жарт», – додав я. «Жорстокий жарт». Ганелон знову похитав головою. «Навряд.
Не його це манера. Цікаво, що у нього на думці. Пропоную перенести наші здогади на ранок, сказав я. А нам нічого іншого і не залишається, мовив Ганелон, стримуючи позіхання. Ми підвелися, прийшли під стіною назад і побажали один одному доброї ночі. Я так-сяк доплентався до ліжка, впав і наче в яму провалився у сон. Розділ другий. І знову день, і знову біль у всьому тілі, нові переживання. Хтось приніс мені нового плаща, що було дуже доречно. Я ж твердо вирішив набирати вагу, а Ганелон, напевно, не забув мої кольори. Бороду вирішив не зголювати, адже він пам'ятав мене не таким волохатим. І коли Ганелон був поряд зі мною, я щосили намагався говорити так, щоб голос мій звучав інакше. А свій Грейс Вандір запхав під ліжко. Увесь залишок тижня я посилено займався, працював до сьомого поту, бився доти, доки біль не відступив, а м'язи мої знову стали міцними. Гадаю, за той тиждень я погладшав фунтів на 15. Мало-помало до мене поверталося колишнє самовідчуття. Це королівство звалося Лорейн, і так само звали її. Якби мені захотілося навішати вам на вуха локшини, то неодмінно повідав би, що ми зустрілися на галявині позаду замку, мовляв, вона збирала там квіти, а я вийшов подихати свіжим повітрям. Така собі дешева казочка для панянок. Гадаю, з мого боку не було б чимось неввічливим віднести Лорейн до розряду тих дамочок, яких ніколи не бракує в обозі військових колон. Ми зустрілися наприкінці насиченого дня, що минув за роботою, в основному зі шаблею та булавою. Коли я побачив Лорейн уперше, вона стояла край дороги, чекаючи нового залицяльника. Всміхнулась мені, я всміхнувся у відповідь. Кивнув і пішов у своїх справах. Наступного дня побачив її знову і, проходячи мимо неї, кинув. Привіт. І більше нічого. Наші випадкові зустрічі відбувалися наче за розкладом. Коли добігав кінця мій другий тиждень у замку, і я важив уже поза 180 футів та почувався відповідно до ваги, якось вирішив, що проведу ніч з нею. На той час уже чудово знав, і хто вона, і чим займається, і це мене цілковито влаштовувало. Але цієї ночі ми займалися зовсім не тим, чим зазвичай займаються люди за подібних обставин. Ні. Ми з Лорен просто сиділи і розмовляли. А потім дещо сталося. Волосся у неї було рудувате і з сивими нитками, хоча на вигляд я не дав би їй і 30. Сині-сині очі. Гостреньке підборіддя. Біленькі рівні зуби та вічно усміхнений рот. Принаймні мені вона постійно всміхалась. Говорила трохи гундосяче, її волосся було задовге, надто густо накладена пудра приховувала втому й ластовиння на обличчі. Одяг її був кричущо яскравий і щільно прилягав до тіла. Але вона мені подобалась. Сумніваюся, що подобалась мені вже тоді, коли я запросив її на ніч, адже й на гадці не мав захоплюватися її принадами. Куди нам було податись, окрім моєї спальні? І ми пішли до мене. На той час я був уже командиром загону, мав певні привілеї, тож зміг попросити, щоб вечерю, а на додачу й зайву пляшку вина, принесли до мене в кімнату. «Люди тебе побоюються», – повідомила вона. «А вони кажуть, що ти не знаєш утоми». «Знаю», – озвався я. «Можеш мені повірити». «А вже ж», – погодилась вона, труснувши довгими локонами та всміхаючись. «А як можна жити і не знати, що таке втома?» «Яблучко», – підтвердив я. «Скільки тобі років? А тобі?» «Джентльмен не ставить жінці таких запитань. А леді?» «Коли ти тут тільки-но об'явився, вважала, що тобі 50 з гаком. А тепер?» «А тепер ніхто не знає, що думати з цього приводу. 45? 40?» «Ні», – сказав я. «От і я так думаю». Ось тільки борода твоя всіх спантеличує. На те вона й борода. За дня у день ти кращаєш, більшаєш. Дякую, я й справді почуваюся зараз краще, ніж коли прибув сюди. Сер Корі з Кабри, проказала вона. А де вона ця Кабра? Яка вона? Візьмеш мене туди з собою, якщо гарненько попрошу. Я міг би це пообіцяти, але не хочеться дурити тебе. Знаю. Та почути це від тебе було б дуже приємно. Якщо так, то гаразд. Візьму тебе туди. Домовились. А ти справді такий добрий, як люди кажуть? Боюся, що ні. А ти? Нічого особливого. Бажаєш уже в ліжко? Не дуже. Охоче ще поговорив би з тобою. Ось візьми вина.
Дякую за твоє здоров'я і твоє. Де ти навчився так вправлятися з мечем? Природні задатки плюс умілі наставники. А ти всю дорогу ніс ланса на руках і перебив ту нечисть. Ах, люди люблять прикрасити дійсність. Але ж я теж не сліпа. Інші й нігтя твого не варті. Тому Ганелон і вирішив, що з тебе буде толк. А він розуміється на людях, як ніхто. У мене було чимало друзів-мечників. Я бачила їх за роботою. Та ти їх усіх на капусту порубав би. Кажуть, ти вмілий наставник. А люди тебе люблять. Хоч і побоюються. Проте люблять. І чим я їх відлякую? Силою? Але ж на світі багато силачів. Тим, що подовго махає мечем? Підозрюють, що в тебе є щось надприродне. Я засміявся. Ні, стосовно вправності, то я лише на другому місці. Хоча ні, вибачай, радше на третьому, але старатимусь. А хто ж перед тобою? Мабуть, Ерік Самбера. Хто він? Надприродна істота. Ерік найвправніший? Ні. А хто ж? Бенедикт з Амбера. Він теж надприродна істота? Так, якщо ще живий. Дивний ти, проказала Лорейн. Але чому? Скажи мені, ти також надприродна істота? Давай ще по келиху. Вино вдарить у голову. Чудово. Я налив вина. Ми всі помремо, сказала вона. Рано чи пізно так. Маю на увазі інше, ми всі загинемо від лап цієї нечисті. Чому ти так кажеш? Сили нерівні. То чому ж ти тут? А мені більше нема куди податись. Інакше чого б запитувала у тебе про кабру? І тому прийшла сьогодні сюди. Ні, прийшла, бо дуже хотіла побачити, який ти є. Я атлет, який порушує режим. Ти народилась десь тут? Так, у лісі. А навіщо зв'язалася з цими людьми? Чому б і ні? Як не крути, це краще, ніж з дня у день місити босими ногами свиняче лайно. У тебе що, не було чоловіка постійного, маю на увазі? Був, тільки його вже нема. Це він знайшов оте магічне коло. Вибач, що запитав. Не треба вибачення. Він жив тим, що йому вдавалося вижебрати або вкрасти. Роздобуде трохи грошей, тоді нап'ється, припреться додому і давай мене лупцювати. Яка я була рада, коли мені зустрівся Гнелон. То по-твоєму ця нечисть буде нам не по зубах? Так? Може й справді. Але я вважаю, що стосовно цього ти помиляєшся. Вона понизила плечима. Ти будеш битися разом з нами? Гадаю так. Кого не запитає, ніхто не каже так або ні. Навпростець. У кожного якась обмовка. Це вже цікаво. Хочеться побачити, як будеш битися з козлорогим. Чому? Наймовірніше, то їхній ватажок. От якщо вб'єш його, ми можемо й перемогти. Тобі він цілком по зубах. Мушу перемогти його. Маєш якусь особливу причину? Так. Щось дуже особисте? Еге ж. Хай тобі пощастить. Дякую. Вона допила вино, і я налив їй знову. Знаю, що козлорогий – потойбічна істота, додала. Чому б нам не змінити тему? Добре. А ти зробиш мені послуг? Яку? Одягнися завтра в обладунки, візьми спис і дай добрячої прочуханки Гарольдові. Тому пихатиму ватажкові кіннотники. Ну за що? Минулого тижня він мене побив, так само, як робив це Джарл. Зможеш це зробити? А вже ж. І поб'єш його? Чому би ні? Можеш вважати, що він уже побитий. Жінка підвелася і пригорнулася до мене. Я люблю тебе. Маячня. Добре. А якщо скажу, що ти мені просто подобаєшся? Так, уже краще, я за. Аж раптом... Моєю спиною пробіг крижаний вітерець, від якого заніміло все тіло. Я мимоволі застиг, опираючись тому, що пробивалося до мене. Затьмарувало мій розум. Хтось мене явно шукав. Не сумніваюся у тому, що це був хтось із Амбера. І він мав мою карту чи щось дуже подібне за дією. Помолитися я не міг. Якщо то був Ерік, то це означало, що я недооцінив його силу, коли при нашому останньому контакті напалмом випалював його свідомість. У те, що це міг бути Рендом, не вірив, адже він сидів у тюрмі, а в те, що його відпустили, вірив ще менше. Якщо це Джуліан або Каїн, то пішли вони до біса. Блейз, найімовірніше, вже на тому світі. Можливо, то був Бенедикт. Окрім нього залишилися Джерард, Брент і сестрички.
З них тільки Джеральд не бажав би мені зла. Я вирішив, що краще не ризикувати і залишитися невідані щодо особи контактера. Врешті-решт мені вдалося відгородитися від спроби виклику. На це знадобилося за 5 хвилин. Коли все було позаду, я пітнів і тремтів усім тілом. Лорейн дивилася на мене великими від подиву очима. «Що це було?» – запитала вона. «Ти ж ніби не сп'янів, та й я твереза». «Звичайний приступ зі мною таке час від часу трапляється», – пояснив я, аби позбутися її цікавості. «Якась хвороба, підчепив на островах». «Я бачила чиєсь обличчя», – повідомила Лорейн. «Чи то на долівці, чи то у мене в голові. Це був чоловік у літах, одягнутий у зелене. Дуже схожий на тебе, тільки борода в нього сива». Не витримавши, я дав їй ляпаса. «Брешеш, ти не могла!» «Я розповіла лише про те, що бачила, і не бий мене. Не знаю, що це означало, хто б то був». «Мабуть, мій батько. Але ж, боже ти мій, як це дивно!» «Що ж то було?» – знову запитала вона. «Приступ», – сказав я. «Зі мною це інколи трапляється. І людям тоді починає здаватися, що на замковій стіні чи на долівці вони бачать мого батька, але не хвилюйся, то не заразна хвороба». «Бридня», – відрізала вона. «Ти брешеш мені?» «Знаю. Однак, будь ласка, не згадуй більше про це». «Чому ж?» «Тому що я тобі подобаюсь», – нагадав їй. «Ще пам'ятаєш?» «А ще тому, що завтра всиплю перцю Гарольдові, як ти й просила». «Твоя правда», – сказала вона, і мене знову почало трусити. Лорейн принесла з мого ліжка ковдру, накинула мені на плечі та й подала вино. Поки я пив, вона присіла коло мене, схиливши голову на моє рамено. Я обійняв її за плечі. За вікном по-диявольськи завив вітер. І одночасно з тим виттям по шибках часто-часто затарабанив дощ. На мить мені здалося, що у віконницю хтось стукає. Лорейн тихесенько заскиглила. «Не подобається мені це», – поскаржилась вона. «Мені теж. Замкни двері на засув, бо вони тільки на гачку». Поки жінка замикала двері, я розвернув наші крісла передом до єдиного вікна. Потім дістав з-під ліжка Грейс Вандір, витягнув його з піхов і загасив у кімнаті світло, залишивши тільки свічку на столі праворуч. «Що ти надумав?» – запитала Лорейн, сідаючи ліворуч від мене. «Буду чекати», – сказав я. «На що?» «Там у пітьмі хтось лазить, але хто це не знає?» Жінка здригнулась і підсунулася ще ближче до мене. «Знаєш, тобі, мабуть, краще піти», – порадив я. «Розумію це», – сказала вона, – «але мені страшно виходити звідси. Якщо буду тут, ти ж захистиш мене, правда?» Я непевно хитнув головою. «Не знаю, чи і себе зможу оборонити». Вона торкнула мій Грейсвандір. «Який розкішний меч, скільки живу, такого не бачила». «Цей меч єдиний у всьому світі», – сказав я. Найменший мій порох озивався дивовижною грою барв на блискучому лезі. То воно здавалося залитим нелюдською помаранчевою кров'ю, то відливало білим, наче перший сніг або жіночі перса. Але зазмінювалося щоразу, коли мене пронизував моторошний холодок. Я згадував недавню спробу контакту і намагався зрозуміти, як Лорейн удалося побачити те, що залишилося невидимим мені. Вона настільки точно описала батькове обличчя, що про якийсь випадковий збіг не могло бути й мови. «Ти не така, як усі», – зауважив я. Жінка мовчала, поки свічка не кліпнула разів 4-5, тоді сказала: «Є в мене невеликий дар. Бачу те, чого не помічають інші. Щоправда, у моєї матері це виходило краще. А бабуся, кажуть, взагалі була чаклункою. Мені до них обох далеко. Щось я, звичайно, вмію, але дуже мало. Крім того, вже багато років не користувалася цим даром. І від нього має більше клопоту, ніж користь». Вона знову змовкла, і я уточнив. «Наприклад, свого чоловіка привернула чарами», – пояснила жінка. «І бачиш, чим це обернулося для мене. Але якби я цього не зробила, то була б така нещасна. Я хотіла мати гарну дочку, а накликала це». Лорейн затнулася, і я зрозумів, що її душать сльози. «Що накликала? Нічого не розумію». «Я вважала, ти знаєш», – прохлипала вона. «Ні, боюся, що таки не знаю. Та дівчинка, яку знайшли мертвою у чарівному колі, вона моя дочка. Я була переконана, що тобі це відомо». «Співчуваю, Лорен, щиро співчуваю. Як я хочу спекатися свого дару. Не користуюся ним уже купу часу, але він не дає мені спокою. Через нього бачу всілякі віщі сни,
і знамення, одначе вони стосуються щоразу того, над чим я не владна, тож бажаю втратити цей дар, хай він труїть життя комусь іншому, а не мені. Але цього якраз і не станеться. Боюся, Лорен, що ви з тим даром нерозлучні доскону. Чому ти так вважаєш? Колись мені частенько зустрічалися такі люди, як ти. А ти що подумала? У мене теж є щось подібне, так? Так. Ага, то ти відчуваєш, що на дворі хтось є, еге ж? Так. І я відчуваю. А що воно там робить, знаєш? Шукає мене. Я теж відчуваю це. Навіщо ти йому? Хто зна? Може, хоче помиритися зі мною силою. Воно знає, де я. І не може не цікавитися мною, знаючи, що я на боці Ганелона. Це козлороги? Не знаю, хоча навряд. Чому? Дивись, якщо він хоче мене знищити, з його боку не дуже розумно вдатися до пошуку тут, у ворожому лігві, де я маю підтримку. Гадаю, це хтось із його прислужників. І, напевне, мій батько хотів... Ні, не знаю. Якщо цей прислужник знайде мене і вивідає моє ім'я, то знатиме, з якого боку підійти сюди. Коли йому вдасться вбити мене, для них це буде величезним плюсом. Якщо ж я вб'ю його, то козлорогий матиме уявлення, якою силою я володію. В будь-якому разі він на крок випереджає мене. То який йому сенс ризикувати головою і рогами, якщо у цьому акті нашої вистави такого можна спокійно уникнути? Свічка спалювала час хвилина за хвилиною, а ми сиділи і чекали в огорнутій пітьмою спальні. «Знайде тебе і вивідає твоє ім'я», – задумливо повторила Лорейн. «Що все це означає? Що воно зробить із твоїм ім'ям?» «Відкрий його козлорогом», – пояснив я. «Ти вважаєш, що воно звідкись знає тебе?» – запитала Лорейн. «Можливо, що так», – сказав я. Лорейн відсунулася подалі від мене. «Не бійся, я нічого тобі не зроблю», – мовив я. «Боюся, бо так і зробиш», – відповіла вона. «Я знаю, але хочу тебе. Чому я тебе хочу?» «Не знаю». «Там тепер точно щось є». У голосі Лорен зазвучали істеричні нотки. «Воно поряд! Зовсім поряд! Послухай, послухай!» «Ану цить!» – крикнув я, відчуваючи на зашийку холодне поколювання, яке помало обвивалося навколо горла. «У дальній кут, за ліжко, уже!» «Я боюся темряви», – заскигла Лорен. «Утікай туди, бо оглушу тебе і занесу з сіло мить. Тут ти тільки заважатимеш». І тільки на Лорейн метнулася у протилежний кут кімнати, як за вікном щось заляскало, зашкрябало по каменю, перекриваючи шум бурі. А за мить я побачив пару червоних, як розпечені жарини, очей. Одразу ж відвернувся. Невідоме створіння стояло на відступі під віконня та впритул дивилося на мене. Воно було високе, понад 6 футів заввишки, з великими гілястими рогами, що росли йому з чола. Нічим не прикрита шкіра мала попільно-сірий колір. Без статі, з величезними шкірястими крилами, які губилися в темряві. У правій руці чудовисько тримало короткий масивний меч. Усе лезо котрого вкривали руни, а лівою схопилося за віконну решітку. «Зайдеш і зустрінеш свою смерть», – гучно вимовив я, спрямувавши вістряк Грейс Вандера в груди чудовиську. Воно реготнуло, стояло у вікні та сміялося з мене. Чудовисько знову спробувало перехопити мій погляд, але я уникав цього. Якщо воно зазирне мені в очі, то дізнається, хто я такий, так само, як отой пекельний кіт у лісі. Чудовисько заговорило, і голос його нагадував звуки фагота. «Ти не він», – проказало воно. «Ти менший і старший, та все ж цей меч. Він був тільки у нього. Хто ж ти такий?» «А ти?» – запитав я. «Моє ім'я Стрік Галдвір. Проклич мене, і я з'їм твоє серце та печінку». «Прикликати? Я й вимовити таке ім'я не зможу, а від мого цирозу в тебе буде розлад шлунка. Іди геть!» «Хто ти?» – повторило чудовисько. «Міслі Гаммі Грайділь Стрік Галдвір», – промовив я, і чудовисько підстрибнуло так, наче його хтось ударив. «Ти хочеш вигнати мене таким простеньким заклинанням?» – запитало воно, зручніше вмощуючись на вікні. «Я не з нижчих створінь. Тобою трохи тіпнуло, чи мені це здалося?» «Хто ти?» – знову запитало чудовисько. «Тебе це не стосується, потвору. Сонечко, сонечко, полети додому!» «Я зобов'язаний 4 рази запитати в тебе, хто ти, але ти все одно не скажеш. Зате після того я можу зайти і вбити тебе. Хто ти?» «Чорта з два», – сказав я, підводячись. «Спробуй сюди зайти і згориш».
Чудовисько відірвало решітку і, увірвавшись з неї до кімнати, загасило свічку. Я кинувся йому назустріч. Грейсвендір натрапив на темний поруйнований меч. Посипалися іскри. Трохи ближнього бою, тоді я відскочив назад. Мої очі вже звикли до напівтемряви, отож бачив не гірше, ніж при світлі. Чудовисько також мало непоганий зір. Воно було сильніше за людину. Та як на те пішло, я теж не ликом шитий. Ми кружляли по кімнаті. Нас обдував крижаний вітер, а при проминанні вікна в лице мені вдарили холодні краплі дощу. Коли Грейсвандір уперше дістав чудовисько, це був націлений у груди ріжучий удар. Воно не видало жодного звуку, лише по краях його рани затанцювали крихітні язички полум'я. Коли мій меч дістав його вдруге, я влучив йому в передпліччя. Воно закричало, почало сипати прокльонами. «Я висмок з твого скелета весь кістковий мазок!» – гримнуло чудовисько. «Повисушую кістки і пороблю з них флейти. Я заграю на них, і душа твоя буде корчитись у безплотній агонії!» «А ти непогано гориш!» – констатував я. На якусь частку секунди він уповільнив свій рух. І це був шанс для мене. Я відбив його темний меч у бік і зробив ідеальний випад. Вістря Грейсвандіра було націлене прямісінько в груди чудовиська. І я таки пробив їх наскрізь. Стрігальдвір завив, проте втримався на ногах. Він вирвав з рук Грейсвандір. Навколо його рани танцювали омахи полум'я. Вогонь пожирав тіло потвори. Стрігальдвір ступив крок до мене, я підняв з долівки ослінчик і наставив його між собою та потворою, аби відгородитися від неї. «Моє серце не в грудях, як у вас, людей», – кинув Стрігальдвір. Він зробив випад, та я заблокував його удар стільцем і на додачу поцілив йому в око ніжкою. Відкинувши ослінчик, я зробив крок назустріч, схопив Стрігальдвіра за праве зап'ястя та різко крутнув. Тоді щосили рубанув його ребром долоні у плече. Почувся сухий хрускіт, і поруйнований меч із брязком упав на долівку. Потвора влупила мені лівою рукою в голову і збила з ніг. Коли я впав, вона кинулася за мечем. Я спіймав її за щиколоткою, щосили рвонув. Стрігалдвір розтягнувся на долівці. Я впав на нього і намацав горлянку. Його ліва рука шукала моє обличчя, однак я впер підборіддя в груди і прикрився рукою. Ще сильніше стиснув пальці на його горлянці, і тут погляд ворога зустрівся з моїм. Цього разу я вже не відводив очей. Щось колихнулось у глибинах моєї підсвідомості, і ми обидва побачили те, про що знали. «Те!» – прохрипіло чудовисько. Та я ще сильніше стиснув пальці, і життя покинуло його. Червоні очі стали скляними. Я підвівся, поставив ногу на мертве тіло супротивника і витягнув Грейсвандір. Коли діставав клинок, труп чудовиська охопило полум'я, і він згорів дощенту, залишивши на долівці тільки чорну пляму. Після того, як усе скінчилося, Лорейн вийшла зі схованки. Я обійняв даму за плечі, вона попросила відвести її додому та побути там з нею, поки вона не засне. Так ми і зробили. Просто лежали на ліжку, і Лорейн постійно плакала, поки нарешті не заснула. Ланс, Ганелон і я верхи на конях стояли на високому пагорбі. Передобідне сонце світило нам у спину. Ми оглядали місцевість, що відкривалася з пагорба. Її вигляд підтверджував мої здогади. Схожість зі скрюченим лісом, що ріс південніше Амбера, була разючою. «О, батьку, батьку, що ж я накоїв?» Подумки запитував я себе про це. Хоча відповідь була вже відома. Переді мною, скільки бачило око, тягнулося чорне коло. Я дивився на коло через градчасте забрало, чорна, мов би, випалена пустка, що тхнула падалом. Усі ці дні я жив, не підіймаючи забрала. Люди дивилися на мене, як на дивака, проте моє становище давало мені право бути ексцентричним. Я ходив із забралом уже більше 2 тижнів, відтоді, як здолав Стрігальдвіра. Спустив його наступного ранку після бою, якраз перед прочуханкою Гарольду, як обіцяв Лорейн, я вирішив, що оскільки мій обхват грудей збільшився, мені було б краще приховувати своє обличчя. Тепер я важив 14 стоунів і знову почувався так, як у старі часи. Стоун – міра ваги, що дорівнює 14 фунтам або 6,34 кілограма. Знав, що коли мені вдасться очистити від нечисті королівство, Лорейн
то матиму шанс принаймні спробувати здійснити те, чого хотів найбільше, і може навіть домогтися успіху. «Та от воно яке», – мовив я, – «не бачу, щоби там збирались якісь орди». «Треба проїхати північніше», – порадив Ланс. «І будьте певні, як споночує, вони там будуть». «Далеко звідси?» «Ліги 3-4. Вони теж не стоять на місці». Щоб досягнути цього кола, нам знадобилося 2 дні їзди. Вранці ми наткнулися на дозор і дізналися від нього, що всередині кола щоночі збираються орди почвар. Вони проводять там якісь навчання, а з настанням ранку ховаються у глибині кола. Ще я дізнався, що над колом постійно клубочаться грозові хмари. Щоправда, там до грози так і не доходить. «То що, поснідуємо тут і йдемо на північ?» – запитав я. «Чом би ні?» – відказав Ганелон. «Я голодний як вовк, а час не підганяє». Спішившись із коней, ми перекусили в'яленим м'ясом і напилися з флях. «Щось таки не розумію того послання», – вголос розмірковував Ганелон, смачно відригнувши після їжі і погладивши себе по животі. Натоптавши люльку, він закурив. «У вирішальній битві він буде разом з нами, чи ні? І якщо збирається нас підтримати, то де він тепер? Битва відбудеться зо дня на день». «Забудь про нього і навіть не згадуй», – порадив я. «Це, напевне, був жарт». «Не можу, чорт забирай», – вигукнув Ганелон. «Щось у цій справі не так, як мало би бути». «Про що мова?» – запитав Ланселот, і тільки тепер я зрозумів, що Ганелон нічого йому не розповів. «Мій колишній сеньор лорд Корвін прислав поштовим птахом дивне послання, в якому написано, що він їде до нас», – пояснив Ганелон. «Я вважав його мертвим, а він розсилає листи. І що з усім оцим робити, досі не знаю». «Корвін?» – перепитав Ланс. І я затамував подих. «Корвін з Амбера?» «Так, з Амбера й Авалону». «Забудь про той лист». «Чому?» «Цей тип без совісті та честі, і гріш ціна всім його обіцянкам». «Ти з ним знайомий?» «Чув про нього колись. Багато років тому він був правителем у цьому королівстві. Чи ти вже забув історії про молодого демона-правителя? Всі вони владолюбці, одним миром мазані. І Корвін був нічим не кращий, просто правив давно. Найліпшим у його правлінні був день, коли він зрікся, трону й утік. Бо стало зрозуміло, невдоволення правлінням Корвіна виросло настільки, що ось-ось змете його. Неправда, чи все таки було? Амбер відкидає нескінченне число відображень. Чимало тіней відображень відкидав і мій Авалон. Це ставало можливим тому, що там жив я. Мене могли знати в багатьох світах, навіть де я ніколи не бував. Але там мешкали мої тіні. І кожна з них, де краще, де гірше, відтворювала мої вчинки та думки. «Мене ніколи не цікавили старі байки», – відказав Ганелон. «Мені не дає спокою інше, чи це та сама людина, яка правила тут. От що цікаво». «Дуже цікаво», погодився я, аби показати свою обізнаність у цьому. «Але ж якщо він правив тут багато років тому, то вже, мабуть, помер чи перетворився на руїну». «Корвін розумівся на чаклунстві», – нагадав Ланселот. «Той, якого знав я, точно розумівся», – підтвердив Ганелон. «Бо так витурив мене за валуну, що вже жодним чародійством його не знайдеш». «Ти ніколи про таке не казав», – здивувався Ланселот. «І як же це сталося?» «Тобі ні до чого знати», – відрубав Ганелон. І Ланселот знову замовк. «Я дістав люльку. 2 дні тому завів власний прачандал для паління. А Ланселот вийняв свою. Люлька була глиняна, тягнула гаряче і міцно. Розкуривши, ми сиділи і всі троє зосереджено пахкали димом». «Що ж, дотепну штуку він отнув», – озвався Ганелон. «Але годі про неї». Більше про послання ми не говорили, хоча нікому з нас воно не виходило з голови. І якби не породження тьми, з якими ми боролися, було б дуже приємно сидіти тут. Несподівано в мене виникло відчуття якоїсь близькості до них обох. Захотілося щось сказати, та я ніяк не міг зметикувати, що сам. Мою проблему розв'язав Ганелон, який вирішив повернутися до невідкладних справ. «Отже, ти хочеш на них напасти, поки вони не атакували нас?» – запитав він. «Саме так», – підтвердив я. «Бити ворога на його ж території». «У тому-то й штука, що це його територія», – мовив він. «Ці тварюки знають на ній кожну п'ять.
на відміну від нас, і хто скаже, кого вони можуть прикликати собі на допомогу. «Вбий козлорого, і вони посиплються, мов картковий будиночок», – зауважив я. «Так-то воно так, а може не так. Може ти в нас це зможеш?» – сказав Ганелон. «Не впевнений, що я його подужую. Хіба що дуже пощастить. Надто підле створіння, щоб отак просто вмерти. Мені здається, що я й тепер не гірший, аніж кілька років тому, але можу й помилятися». «А якщо такий охляв?» «Завжди ненавидів цю чортову роботу, яка примушує сидіти на місці». «Знаю», – кивнув я. «І я», – озвався Ланселот. «Слухай, Лансе», – сказав Ганелон, – «а чи не прислухатися б нам до поради нашого друга? Атакувати самим?» Ланс, вочевидь, хотів стинути плечима і сказати у відповідь щось ухильне, але натомність мовив. «Так, останнього разу вони нас ледь не дотиснули. Тієї ночі, коли загинув король Утер, ми були на волосок від поразки. Чує моє серце, якщо не вдарити по них тепер, наступна битва може стати для них переможною. А вже ж їм доведеться попітніти для цього. Ми ж просто так не здамося. Проте, боюсь, їм це може вдатися. Давайте з'ясуємо детально, що маємо, а вже тоді розробимо наш план атаки». «От і добре», – погодився Ганелон. «Мене так само нудить від чекання. Нагадаєш мені, коли повернемось, і ми ще раз усе обміскуємо». На цьому наша нарада закінчилася. Після обіду ми поїхали на північ і, заховавшись між пагорбами, дивилися згори на чорне коло. Почвари всередині нього відправляли якийсь ритуал і займалися муштрою. Я оцінив їхню кількість у 4000. Ми мали воїнів 1000-2500. Ще в почвар були всякі тварюки – летючі, стрибучі, повзучі – ті, які шуміли ночами. Та ми володіли міцними серцями, куди ж без них. Кілька хвилин двобою сам на сам проти їхнього ватажка, і боротьба людей та нечисті закінчилася на користь однієї з ворогуючої сторін. Немає нічого легшого. Я не міг сказати цього відверто своїм супутникам, але то було чистою правдою. Як не крути, відповідальність за все, що творилося у колі і на його околицях, лежала на мені. Я це все спричинив, тож мушу покласти цьому край, якщо, звісно, вистачить сил. Та от чи вистачить? Не був певен. Я вивільнив цю нечисть у пориві пристрасті, породженої страхом, болем та гнівом, і вона тим чи іншим способом являлась у кожному з існуючих світів. От що означає виголошене з пересердя прокляття Амберського принца. Усю ніч ми спостерігали за ними, хранителями кола, а коли настав ранок, поїхали назад. Рішення визріло. Ми наступаємо. За всю зворотну дорогу ніхто за нами так і не слідував. Повернувшись до замку Ганелона, ми взялися розробляти подробиці операції. Бійці рвались у бій, і ми вирішили вдарити по ворогові впродовж півмісяця. Уночі я розповів про все Лорейн. Мене чимось не облишало почуття, що вона мусить це знати. Я мав досить можливості, щоб перенести її в іншу тінь, навіть тієї ночі, аби тільки дама не була проти. Та Лорейн не погодилась. «Я залишуся з тобою», – сказала вона. «Як знаєш». Я не став їй казати про своє відчуття, ніби все перебуває у моїх руках. Та, схоже, вона і так це знала і чомусь довіряла мені. На її місці я не поспішав би з довірою. Ну, та це вже не мій клопіт. «Зрозумій. Все може закінчитися по-різному», – попередив я. «Знаю», – твердо сказала Лорейн. І я переконався, що їй справді відомо, що й до чого. Тоді ми перейшли від балачок до іншого заняття, а пізніше заснули. Лорейн наснився сон. Уранці вона сказала мені. Я бачила сон. «Що ж тобі снилося?» «Майбутня битва», – відповіла жінка. «Я бачила, як ти зійшовся у двобой з козлорогем». «І хто переміг?» «Не знаю. Зате поки ти спав, я зробила одну штуку, що могла б тобі допомогти». «Не варто було клопотатися», – сказав я. «Я спроможний сам про себе подбати». А потім мені приснилося, як я помру. «Давай я заберу тебе в безпечне місце. Є у мене одне на прикметі». «Ні, моє місце тут», – відповіла Лорейн. «Не подумай, що я хочу прив'язати тебе до себе, просто можу врятувати від того, що ти бачила у вісні. Повір, таке мені під силу».
Вірю, але залишуся тут. Не будь дурною. Дай мені зостатися. Як знаєш, слухай, я ж навіть можу переправити тебе на Кабров. Ні, не треба. Курка безмозгла. Знаю, я кохаю тебе. Безмозка, тому дурна. Не кохаю тебе, а ти подобаєшся, пам'ятаєш? Ти його переможеш, запевнила Лорейн. Іди до дідька, сказав я. Опісля вона плакала, тихенько підвиваючи, і плакала доти, поки я її знову не заспокоїв. У цьому була вся Лорейн. Розділ третій. Якось уранці я почав перебирати у пам'яті все, що було в моєму житті. Про братів та сестер думав так, неначе вони гральні карти. Хоча то було неправильно, і я знав це. Згадав клініку, в якій до мене повернулася притомність, і битву за Амбер, і лабіринт у Ребми. І час у товаристві Мойри, яка тепер цілком могла належати Еріку. А ще того ранку думав про Блейза та Рендома, Дейдру Каїна, Джерарда і, звичайно ж, про Еріка. Звісно, це був ранок перед боєм, і ми стояли табором неподалік від кола. Дорогою на нас кілька разів нападали, але то були дрібні групки хранителів. Перебивши нападників, ми рухалися далі. Діставшись наміченого місця, отаборилися, виставили охорону і пішли відпочивати. Ніч проминула спокійно, ніхто нас не тривожив. Прокинувшись, я взявся міркувати, чи не думають мої брати і сестри про мене так само, як я про них. Якщо так, то це сумно. Усамітнившись у невеличкому гаю, збив у шоломі мильну піну і зголив бороду. А потім став неквапно вбиратися у свої поношені кольори. Був знову твердий, мов камінь, чорний, як земля, та злий, наче диявол. Цей день вирішував усе. Я опустив забрало, натягнув кольчугу, застібнув пояс і вчепив Грейс Вандір. Накинувши плаща, застібнув його на шиї срібною трояндою. І цієї миті мене знайшов посильний сповістити, що все майже готове. Я поцілував Лорейн, яка таки наполягала на тому, що буде тут. Потім сів на коня свого чалого стара і рушив уперед. Там зустрів Ганелона і Ланселота. «Ми готові», – сказали вони. Я викликав своїх воєначальників і дав їм останні настанови. Командири відсалютували, повернули коней та роз'їхались. «Уже скоро», – сказав Ланселот, розкорюючи люльку. «Як твоя рука?» «Краще, а особливо після того, як ти вчора над нею почаклував. Просто ідеально». Піднявши забрало, я також почав розпалювати люльку. «Ти збрив бороду?» – здивувався Ланселот. «Я без неї тебе навіть не уявляю». «Так краще, прилягає шолом», – пояснив я. «Бажаю нам усім удачі», – сказав Ганелон. «Не знаю ніяких богів, та якщо хтось із них нас підтримає, буду їм дуже вдячні». «Бог один», – сказав Ланс. «І я молюся, щоб він був з нами». «Амінь», – мовив Ганелон, теж розкурюючи люльку, – «на цей день». «Він буде наш», – мовив Ланселот. «Так», – погодився з ним я. Сонце розворушило схід, уранішні птахи струсонули повітря. «Схоже, так воно й буде». Ми докурили, а вибили з люльок попіл, поховали їх у кисетах. Затягнули ремені, позастібали пряжки на обладунках. І Ганелон сказав: «Що ж, починаємо». Підлеглі мені командири один за одним відрапортували про готовність моїх бійців. З'їхавши схилом пагорба на низ, ми скупчилися перед початком кола. Жодного руху всередині, жодного натяку на присутність якихось бійців. «І що ж наш Корвін?» – запитав, звертаючись до мене, Ганелон. «Він з нами!» сказав я, і Ганелон зміряв мене дивним поглядом. Схоже, тільки тепер помітив троянду, а тоді енергійно кивнув. «Давай команду, Ланселоте», – скерував він, коли вже всі були при зброї. Ланселот дістав меч. «В атаку!» – вигукнув він, і крик його озвався стоголосою луною. До того, як почало щось відбуватися, ми встигли подолати всередині кола півмилі. В авангарді їхали 500 вершників. Примчали чорні кіннотники, і ми дали їм бій. Вони були зім'яті через 5 хвилин, а після ми рушили далі. І тут у небі загуркотів грім. Засяяли блискавки, линув дощ. Чорні хмари нарешті розродилися грозою. Тонка лінія піхоти, в основному зі списами, перегородила нам шлях, намірившись стояти до останнього. Думаю, кожен з нас відчув, що пахне засідкою. Однак ми все-таки навалилися на противника.
А потім нам у фланги вдарила кіннота. Ми розвернулися їй назустріч, і почалася битва. Не на життя, а на смерть. Бій тривав хвилин зо 20. Ми трималися, чекаючи основних наших сил. А потім ті 2 сотні, що залишилися живими, поскакали далі. Люди, ті, кого ми вбивали, та хто вбивав нас, були людьми. Із сірими, похмурими обличчями. Але не вони мене цікавили. Я шукав іншого. Вони звідкись з'являлися, і, як я бачив, прохід, крізь котрий уся та нечисть пролазила вколо, не давав змогу проникнути всім одночасно, пропускаючи не більше певного числа за одиницю часу. Скільки саме? Цього я знати не міг поки що. Ми зійшли на узвища. Ген-ген у долині лежала темна цитадель. Я підняв меч. Ми спустилися в долину, і тут вони атакували нас. Вони сичали, квакали та лопотіли крилами. Я зрозумів це так, що люди в нього вже закінчилися. Грейс Вандір палахотів як блискавка, як портативний електричний стілець. Я разив їх, щойно наближалися, і вони помирали, охоплені полум'ям. Праворуч такий самісінький вогнистий слід залишав після себе Ланцелот. Він безперервно ворушив губами, не інакше, як молився за вбитих. Ліворуч орудував Ганелон, і за його конем також тягнулася низка вогнищ. Освітлювана блискавками цитадель щоразу блищала. Сотня чи приблизно стільки з нас рвонули вперед, і мерзенні тварюки розліталися наліво і направо. Сотня нас, уцілілих, бурою мчала вперед, і тварюки встеляли своїми тілами наш слід. Біля воріт цитаделі нас зустріла піхота, люди разом із тварюками. Ми налетіли на них. Їх було більше, ніж наших бійців, але нам не залишалося іншого виходу. Мабуть, ми дуже сильно відірвалися від своєї піхоти. Та зараз я думав про інше. Час. От що було тепер найважливіше. «Треба пробитися всередину!» – вигукнув я. «Він там!» «Але він мій!» – прокричав Ланцелот. «Він уже чекає вас!» – вигукнув Ганелон, винищуючи нечисть навколо себе. «Рвіть, коли зможете, я підтримаю!» Ми косили їх без передиху, а потім шальки похилилися на їхній бік. Супротивник тиснув і тиснув на нас. І ті, які були у людській подобі, і ті, в котрих людське перемішалося з тваринним. Стягнувшись докупи, тримали колову оборону, коли підоспіла піхота, забрьохана від ніг до голови і сходу кинулася в бій. Ми знову метнулися до воріт, і цього разу до них добулися. Нас залишалося 40-50. Ми увірвалися у двір цитаделі. Там теж були озброєні почвари, проте ми зім'яли і їх. Нас було вже не більше дюжини, коли ми прорвалися до підніжжя чорної вежі. Тут дочікувався загін охорони, останній заслін. «Давай!» – закричав Ганелон, коли ми спішилися з коней та врізалися в гущу охоронців. «Давай!» – закричав і Ланцелот. Я не знав, кому вони адресували заклики, один одному чи мені. Врешті-решт вирішив, що кричали мені, тож кинувся сходами вгору. Я знав, він неодмінно буде там, у найвищій вежі. Треба викликати його на герць і перемогти. Не знав, чи вистачить сил на це, але був зобов'язаний так зробити, адже тільки мені відомо, звідки він прийшов. До того ж, я був тим, хто прикликав його. Сходи впирались у важкі дерев'яні двері. Посмикав за ручку, та двері були замкнені зсередини. Тоді я щосили вдарив по них ногою, і вони з гуркотом обвалилися всередину. Він стояв біля вікна. Людське тіло в легкому панцирі, козляча голова, широкі плечі. Переступивши поріг, я застиг. Коли двері впали, він обернувся до виходу і тепер намагався вловити мій погляд через сталеве забрало. «Смертний, ти зайшов недозволено далеко», – з погрозою прогримів він. «Та чи справді ти смертний?» У його руці зблиснув меч. «Запитай у стріг Гальдвіра», – порадив я. «То це ти вбив його?» – здогадався Козлорогий. «Він узнав твоє ім'я?» «Може, й дізнався». На сходах за мною почулися чиїсь кроки. Я відступив ліворуч від дверей. До кімнати влетів Ганелон. «Стій!» – закричав я йому. Він застиг, наче вкопаний. «Ось він де!» – Ганелон обернувся до мене. «І хто ж це такий?» «Мій гріх проти того, що я любив», – пояснив я. «Не підходь до нього, він мій». «Будь ласка, як скажеш». Ганелон був нерухомий, ніби статуя.
«Ви серйозно?» – запитав Козлорогий. «Зараз побачиш!» – крикнув я, кидаючись на нього. Та він не забажав фехтувати зі мною. Натомість зробив те, чого навіть найдурніший фехтувальник не дозволив би собі. Він метнув у мене меч вістрем уперед, як блискавку. Звук цього польоту був оглушливий, наче грім. І зовні від лунням прокотився оглушливий гуркіт грози. Я відбив меч Грейсвандіром, як звичайний удар. Клинок увітнувся в долівку і спалахнув сліпучим сяйвом. З надвору йому відповіла не менш сліпуча блискавка. На мить кімнату освітило сяйве, разюче, наче магнієвий спалах. І одразу ж Козлорогий міцно схопив мене. Він притиснув мої руки мені до боків і торохнув рогами в забрало. Раз, потім другий. Я напружив усі сили, і хватка Козлорогого почала слабшати. Тоді я випустив Грейсвандір з рук, рвонувся і звільнився від його захвату. Несподівано наші очі зустрілися. Ми вдарили разом і разом відскочили. «Володарю Амбера!» – гукнув Козлорогий. «Чому б'єшся проти мене?» «Володарю Амбера!» – гукнув Козлорогий. «Чому б'єшся проти мене? Ти ж сам відкрив для нас дорогу в ці цвіти!» «Відкрив, а тепер шкодую, що був нерозважливий і хочу виправити помилку!» «Надто пізно! І місце для такої справи ти обрав дуже дивне!» Він знову ударив. До того ж так стрімко, що я не встиг закритися від удару. Мене відкинуло назад і вдарило в стіну. Швидкість у нього була просто вбивчою. Він підняв руку, накреслив у повітрі якийсь знак, і перед моїми очима постало видіння. Двір хаосу. Моє волосся стало дибкий. Крижаний вітер обпік мені душу, коли я зрозумів, що накоїв. «Бачиш?» – сказав Козлорогий. «Ти пустив нас сюди. Допоможи нам тепер, і ми воздамо тобі все, що належить». Якусь мить я вагався. А ну як сказане правда, і він справді може це зробити. Аби лиш я погодився на його умови. Та коли все мене, Козлорогий буде моїм заклятим ворогом. Ставши союзниками на хвилину, ми вчепимося в горло одне одному відразу ж, як кожен з нас отримає те, чого він хоче, а темні сили на той час будуть іще могутнішими. І все ж, таки, якби мені заволодіти містом... «То що, домовилися?» – запитав він. Голос його був різким та схожим на козляче мекання. Я думав про тіні, про інші світи, що лежали за тінню. Мої руки повільно потягнулися вгору, розстібнули ремінець на шоломі. Тоді я відкинув його, і Козлорогий начебто розслабився. Думаю, Ганелон у цей час просувався вперед. Я довгим стрибком дістав Козлорогого і вбив його у стіну. «Ні!» – крикнув я. Пальці його, такі як у людини, намацали мою шию тоді, коли я вчепився йому в горло. Я щосили стиснув пальці на шию чудовиська і почав викручувати її. Мабуть, те саме робив зі мною Козлорогий. Щось хруснуло, ніби суха гіляка. Не знаю, чия шия зламалась, його чи моя, а от те, що шия в мене боліла, це точно. Розплющивши очі, я найперше побачив над собою небо. Мене поклали горілиць на ковдру, постелену на землі. «Боюся, він збирається жити далі», – почувся голос Ганелона. І я повільно повернув голову в його бік. Він сидів на краєчку ковдри, меч тримав на колінах. Поряд із Ганелоном була Лорейн. «Як справи?» – запитав я. «Ми перемогли», – сповістив Ганелон. «Як ти сказав, так усе і сталося. Коли ця тварюка сконала, все закінчилось. Їхні люди попадали мертві, а тварюки згоріли. От і добре». Сиджу оце тут та й думаю, куди поділася моя ненависть до тебе. Є якісь міркування? Я б не сказав. Може тому, що ми з тобою схожі, не знаю. Я всміхнувся, Лорейн. Як добре, що твоє пророцтво влучило пальцем у небо. Битва вже закінчилася, ти жива. Смерть уже тут, мовила вона, не відповідаючи на усмішку. Тобто, люди досі розказують, як лорд Корвін скарав на смерть мого діда. Його привселюдно волочили кіньми, а потім четвертували за те, що він очолив одне з перших повстань проти лорда. «То був не я», – сказав я дамі, – «а одна із моїх тіней». Проте Лорейн лише похитала головою. «Корвін із Амбера, я є тим, ким я є». Сказавши це, вона підвелася і пішла. «Що це було?» – поцікавився Ганелон, зовсім не звернувши уваги на слова Лорейн.
Ота потвора, котра була у вежі, вона хто? Моє породження – одна з тих тварюк, яких я накликав, наклавши на Амбер прокляття. Цим відкрив потворам, котрі живуть по той бік тіні, шлях у справжній світ. Вони відшукують найлегші дорожки та стежки і йдуть ними в Амбер. Тут за таку дорогу правило коло. В інших місцях воно може виглядати зовсім інакше. Той шлях, який тягнувся через нашу тінь, я закрив. Тож тепер можеш жити і не тужити. Це тому ти тут? Ні, сказав я. Якщо чесно, то ні. Я йшов на Авалон, коли мені зустрівся Ланцелот. Не кидати ж його на призволяще на смерть. Я приніс його сюди. Ну а тут крок за кроком засмоктала мене ця історія, тим паче, що і я приклав до неї руку. На Авалон? Отже, ти казав неправду, він не знищений. Я заперечно похитав головою. Не зовсім так. Наш Авалон загинув. Але в тіні я можу відшукати якусь його подобу. Візьми мене із собою. Ти при своєму розумі? Так, просто хочеться ще раз поглянути на землю, звідки я родом. Навіть якщо це мені чимось загрожуватиме. Я не маю наміру там жити, попередив я. А готуватимуся до війни. Є в Авалоні рожевий порошок, яким ювеліри шліфують каміння. Якось в Амбері я ненароком з'ясував, що в вогні він вибухає. Отже, йду, щоб роздобути цього порошку, наробити рушниці, озброїти ними військо. Ми візьмемо Амбер, і я нарешті отримую трон, на який претендую. А ці тварюки, котрі живуть за тінню, ти про них казав. А опісля займуся ними. Коли ж програю, то цим доведеться зайнятися Еріку. Ти колись сказав, що він випалив тобі очі та кинув у камеру в підземеллі. Так і було. Очі в мене виросли нові, а я втік. Ти просто демон. Не тільки ти це кажеш, та я вже не сперечаюся. То візьмеш мене із собою. Якщо ти ще не передумав, але май на увазі, цей Авалон не такий, як той, у котрому ти мешкав, попередив я. Та ні, Вамбер! Ти збожеволів? Ні, просто давненько бажаю побувати в цьому казковому містечку. Після того, як я побачу Авалон, мабуть, захочеться повоювати десь іще. Скажи, я був поганим полководцем? Та ні. То навчиш мене вправлятися з отими штуками, які звуться рушницями, а я допоможу тобі у найвеличнішій з усіх баталій. Ще кілька літ я з'їду на дідугана. Візьми мене із собою. Може статися і так, що кістки твої білітимуть коло підніжжя Колвіру разом з моїми. Хто може знати наперед, чим закінчиться битва? Я таки ризикну, підтвердив Генелон. Роби, як знаєш, можеш іти. Дякую тобі, володарю. На ніч ми розбили табір там, де стояли, а вранці рушили назад до замку. Я спробував знайти Лорейн, з'ясував, що вона втекла з Мелкіном, одним із нижчих чинів, з котрим колись розводила амури. Я знав Лорейн, була засмучена, однак вона могла хоча б вислухати мої пояснення події, про які їй відомо лише з чужих слів. Тож вирішив наздогнати втікачку. Я осідлав свого стара, поміркував, перебираючи всі напрямки, в яких вони могли поїхати, обрав найімовірніше і поскакав. Учинок Лорейн був абсурдним, та я не міг її в чому звинувачувати. Якби Козлорогова вбив не я, а хтось інший, то його зустрічали б не так, як мене, коли б він повернувся до замку. Люди ще добре пам'ятали страшилки про тутешнього Корвіна, і кожна розповідь про нього мала демонський присмак. Люди, з якими я працював, з якими бився пліч-опліч, тепер дивилися на мене очима, де був не тільки страх. Щойно побачивши мене, швидко опускали погляд чи переводили його на щось інше. Може, боялися, що захочу залишитися тут, стати їхнім правителем. І думаю, кожен полегшено зітхнув. Окрім Ганелона, звісно, коли я збирався в дорогу. Ганелон той, напевне, боявся, що я всупереч своїм обіцянкам не повернуся, аби забрати його. Тому він, мабуть, і просився поїхати разом зі мною по Лорейн. Однак це була справа, яку я мав залагодити сам один, без сторонньої допомоги. Я був здивований, що Лорейн означала для мене щось більше, ніж випадкова знайома. І її втеча таки зачепила мене заживе. І був твердо переконаний, що перш ніж пускатися у мандри, жінка мала б попередити про такий намір. А там, якщо вона справді вважала, що її серце належить цьому смертному, благословлю їх, та й по всьому. Ну а якщо з'ясується, що Мелкін затисався поміж нас випадково, постараюся зробити так, аби вона залишилася зі мною.
Казковий Авалон почекає, поки я, дізнавшись усе, вирішу, ставити у цій історії крапку чи дати їй певне продовження. Мікін скакав по залишеному сліду, а в заростях щебетали птахи. День тішив яскравим сонцем, синім небом, зеленим спокоєм лісів. Лихо покинули цю землю. Я радів, що мені вдалося бодай трохи виправити зло, яке сам і породив. Зло? Чорт забирай, я натворив зла більше, ніж будь-хто з людей. Однак десь ненароком підчепив ще й таке поняття, як сумління. І тепер воно мало нагоду пишатися мною, що буває, зізнаюся нечасто. Що ж, думалося, візьму Амбер і дам їй трохи більше волі. Ха! Я їхав на північ, місцями в яких ще не був. Сліди чітко показували, що недавно тут проскакали два вершники. Увесь цей день від ранку до пізнього вечора минув у дорозі. Час від часу я спішувався, оглядаючи дорогу. Коли врешті споночило і стало так темно, що годі було гледіти якісь сліди, я зауважив невеличкий видолок кількасот ярдів ліворуч і вирішив заночувати там. Шия моя ще боліла, і у вісні я бачив Козлорогого. «Допоможи нам тепер, і ми воздамо тобі все, що належить тобі», – казав він. Почувши від нього ці слова, я прокинувся з прокляттям на вустах. Коли ранок тільки-но висвітлював небо, я осідлав коня і рушив далі. Ніч була холоднючою, та й день тримав мене у крижаних ручищах півночі. На траві лежав іній, а плащ мій, що правив уночі за постіль, відсирів. До полудня в цей світ повернулося таке-сяке тепло, слід на траві посвіжішав. Отже, відстань між мною та втікачами скорочувалася. Побачивши Лорейн, я спішився з коня і підбіг до неї. Вона лежала під кущем від цвілої шипшини. Колючки роздряпали її щоку і плече. Мертва, проте вбита недавно, бо кров не засохла на пробитих клинком грудях, а тіло ще не захололо. Каміння, щоб зробити керн, тут не було. Тож я нарізав грейсвандіром дерно та обклав ним жінку там, де знайшов. Мерзотник познімав її браслети, каблучки та інкрустовані самоцвітами гребені, які були всім її майном. Перш ніж накинути на неї плащ, я мав закрити її очі. І тут руки мої затремтіли, а очі застелив туман. Чимало часу я провів у цьому стані. А потім поїхав далі і дуже скоро наздогнав його. Він летів стрімголов, неначе за ним гнався диявол. Утім, якщо він так вважав, то був недалекий від правди. Усе, що робилося потім, я виконав без єдиного слова. І коли скидав його з коня і пізніше. На відміну від нього, я обійшовся без меча. Закинув його ламане-переламане тіло на високий дуб, а коли через деякий час обернувся, воно було чорне від гайвороння. Усі каблучки, гребені, браслети я повернув законній власниці і лише тоді закрив могилу дерном. Голова, що звалася Лорейн, закінчилася. Те, ким ця жінка була, чи бажала коли-небудь стати, завершилося тут, так само, як добігла до кінця розповідь про зустріч і розлуку принца Корвіна та Лорейн з одноіменного королівства. І, здається мені, в цій історії відбилося усе моє життя, бо принц Амбера – то невід'ємна частина вселенського зла, а також сила, що його породжує, і щоразу, коли згадую про совість, чийсь голос у мені незмінно відказує. Ха! У дзеркалах багатьох правосудь мої руки забарвлені кров'ю. Я є частиною того зла, яке є у світі та в тіні. Подеколи уявляю себе злом, котре покликане протидіяти іншому злу. Коли мені трапляються такі, як Мелкін, я їх знищую, а того великого дня, про який нам говорять пророки і в який вони самі не дуже вірять, того дня, коли світ остаточно звільниться від зла, я теж порину в темряву, ковтаючи прокльони. А може навіть і скоріше, ніж настане той день. Принаймні так мені тепер здається. Та хай там як. До того часу не вмиватиму рук своїх і не дам цим рукам спочивати без діла. Розвернувши коня, я поскакав назад до замку Ганелона, який хоч упізнав мене та навряд чи колись зрозуміє. Розділ 4. Ми двоє, Ганелон і я, щодуху гнали коней дикими чодернацькими шляхами, які вели нас до Авалону по казкових галявинах і жахливих рівнинах, під мідяною каравелою сонця, під острівцями ночей розігрітими аж до білого жару, допоки острівці ставали золотими, з діамантовими розсипами,
а місяць плив у небі, мов дивний лебідь. День надимав весняну зелень, ми встигли переплисти повноводну річку та переїхати через гірський хребет, перш ніж відчули морозине дихання ночі. Я вистрілив стрілу свого бажання у самісіньке серце опівночі, і вона, залишаючи у небі вогнений слід, метеором полетіла на північ. Єдиний дракон, який трапився нам дорогою, був кульгавий. Побачивши нас, він більш аніж швиденько поспішив у схованку. Дракон дихав важко, з присвистом, випалюючи маргаритки на своєму шляху. Птахи з яскравим оперенням, пурхаючи туди-сюди, були нам за дороговказ. Звуки наших розмов дзвінким відлунням відбивалися від прозорих озер. Я заспівав, і незабаром Ганелон підхопив мою пісню. Ми були в дорозі вже більше тижня, і земля, небо та вітер усе промовляло мені, що Амбер недалеко. Сонце скотилося за гори, загасивши день, і ми зупинилися на нічліг поблизу лісового озера. Ганелон узявся розпаковувати речі, а я тим часом вирішив скупатися. Вода була прохолодною, приємно бадьорила тіло, і я довгенько хлюпався у тому озерці. Поки там купався, мені кілька разів видавалося, що в лісі хтось скрикує. Втім, це могло й почутися, бо ліс був дивовижний, і я не дуже переймався тим, що в ньому діялося. Однак усе-таки швидко вдягнувся та поспішив назад до табору. І поки йшов, знову чув цей крик, принижене благання про пощаду. Підходячи до табору, зрозумів, що Ганелон із кимось розмовляє. Нарешті я ступив на галявину, де ми зупинилися на нічліг. Повсюди валялася наша поклажа, дрова були складені для багаття, але воно ще не горіло. Ганелон сидів навпочепки під дубом, а на дубі перед ним хтось висів. Білявий жевжик із молочним обличчям. Це все, що я міг би сказати, окинувши його побіжним поглядом. Виявляється, не так просто описати людину, коли вона висить перед тобою догори ногами, за кілька футів від землі. Руки незнайомця були зв'язані за спиною. Він теліпався на мотузці, яка одним кінцем була прив'язана до нижньої гілки, а другим оповивала його праву щиколотку. У такому положенні він говорив, відповідав на запитання Ганелона короткими скоромовними фразами. Лице його блищало від слини та поту. Він не висів спокійно, а розгойдувався вперед-назад. На щоці цього жевжика червоніло садно. Перед сорочки прикрашали кілька кров'яних цяток. Зупинившись, я вирішив поки що не втручатися в їхню розмову, а подивитися, що буде далі. Ганелон не з тих, які безпричинно вішають людей униз головою, тож я не дуже поспішав прийматися жалем до незнайомця. Не знаю, що випитував у нього Ганелон таким цікавим способом, але я не сумнівався, усе, що сказав жевжик, буде мені цікаво не менш, ніж вивідувачеві. Також хотілося подивитися, що казатиме і як триматиметься Ганелон, адже ми зараз нібито союзники. А від кількох хвилин вимушено проведених Сторчака ще ніхто не помер. Коли погойдування тіла почало сповільнюватися, Ганелон тицнув вістрям меча жевжика в груди. Той загодався сильніше, а на грудях проступила нова червона цятка. Нещасний відчайдушно заволав, і з вигляду його обличчя я нарешті збагнув, що це зовсім зелений юнак. Ганелон, коли хлопець гойднувся від нього, витягнув меча так, що його вістря лише на кілька дюймів не сягало того місця, де при зворотному русі мала опинитися шия бідолахи. Найостаннішої миті він забрав зброю, а коли жевжик відчайдушно звиваючись заволав «Пощадіть!», весело засміявся. «Далі!» – заохочував Ганелон. «Викладай мені все!» «Я сказав усе!» – запевняв хлопець. «Більше нічого не знаю!» «Чому ж так?» «Вони прилетіли повз мене, мов вихор, я навіть не побачив їх як слід!» «Чому ти не залишився з ними?» «Вони були на конях, а я пішки». «Чому не пішов за ними?» «Був оглушений». «Оглушений? Та ти просто злякався і втік». «Ні!»
І знову Ганелон наставив клинок вістрям до хлопчини і знову останньої миті забрав меча. «Ні!» – кричав юнак. Меч укотре зарухався його бік. «Так, так!» – закричав полонений. «Я злякався!» «І тоді дременув?» «Так, я побіг, і біг не зупиняючись!» «І нічого не знаєш про те, що було після того?» «Не знаю! Брешеш!» Ганелон знову ворухнув мечем. «Ні!» – заблагав хлопець. «Будь ласка!» Нарешті я зрушився з місця і гукнув. «Ганелоне!» Він обернувся в мій бік, усміхнувся і опустив клинок. Хлопчисько благальним поглядом уп'явся в мене. «І що це у нас коїться?» – поцікавився я. «Ха!» – скрикнув Ганелон і ляснув полоненого по стегну. Той закричав. «Злодюга, дезертир, і може повідати нам багато цікавого!» «То спусти його на землю, щоб і мені було чути», – попросив я. Повернувшись до хлопця, Ганелон рубанув по мотузці. Нещасний упав на землю і захлипав. «Я застукав його, коли він збирався привласнити дещо з наших припасів, ну і вирішив розпитати в нього, що це за місця», – пояснив Ганелон. «Він з Авалону, тільки-но прибув». «Тобто як?» «Дві ночі тому тут була серйозна битва. Він належав до піхотинців. У розпал бою, не витримавши, дав драла». Хлопчисько закричав щось, протестуючи, і Ганелон пригостив його копняком. «Стули пельку!» – прикрикнув він. «Зараз я говорю, переказую з твоїх слів». Хлопець, гойдаючись боку, мов краб, дивився на мене широкими, сповненими благання очима. «Бій? І хто з ким бився?» – уточнив я. Ганелон, похмуро всміхнувшись, сказав. «Та сама пісня. Навала потойбічної пошесті. Тутешні люди огризалися, то тут, то там, спалахували сутички. І ось нарешті Авалонське військо дало потворам генеральний бой». «Он як?» Я пильніше поглянув на хлопця, і він, не витримавши мого погляду, втупив очі у землю. Однак я встиг помітити у них страх. «Жінки!» – вів далі Ганелон. «Бляді фурії з якогось пекла, прекрасні і бездушні. Зброя, обладунки, все як годиться. Довге біле волосся, очі крижані. На білих конях, які дихають вогнем і ласять до людського м'яса. Нападають уночі з лабіринту печер, що з'явилися в горах кілька років тому після землетрусу. Налітають, вибивають усіх, окрім молодих чоловіків. На їх хапають і забирають до себе. Потім багато хто з тих бранців з'являвся у їхньому війську. Бездушні піші воїни, котрі йшли слідом за авангардом. Судячи з опису, такі самі, як і ті живі мерці з кола, котрі воювали проти нас. Але багато з них залишалися живими, коли були звільнені, уточнив я. І виглядали вони не бездушними, а радше такими, що втратили пам'ять, як і я свого часу. Тільки одне дивує. Якщо ті бліді вершниці з'являються вночі, чому б тоді за дня не завалити ці печери камінячим?» «Казав цей звитяжець, що так і робили», – пояснив Ганелон. «Тільки користі з того не було жодної. Вони все одно виривалися і ставали ще сильнішими, ніж раніше». Хлопчисько набув попелясто-сірого кольору, однак, спіймавши мій запитальний погляд, ствердно кивнув. «Їхній воєвода, тут його називають хранителем, уже багато разів відбивав їхні напади», – продовжував Ганелон. «Навіть провів якусь частину ночі з їхнім ватажком, блідим сучиськом Лінтрою. Та чим вони займалися, переговорами чи розвагами, я не знаю». «Але користі це не дало ніякої. Наскоки тривали, а сили нападниць росли та росли, врешті-решт хранителі вирішили стягнути всі сили в єдиний кулак і вдарити по цих пекельних тварюках. Він сподівався, що розбивши їх ущент, покладе край їхнім нападам. І от у розпал баталії наш герой дременув з поля бою.
підсумував Ганелон, махнувши мечем у бік хлопця. І ми навіть не знаємо, чим закінчилася вся ця історія. «Усе так і було?» – запитав я у хлопця. Той відвів погляд у двістря меча, на мить зазирнув мені в очі та повільно кивнув. «Цікаво», – сказав я Ганелону. «Дуже цікаво. Мене не облишає відчуття, що їхня проблема перетинається з нашою, яку ми тільки нещодавно розв'язали. Було б цікаво знати, хто ж там переміг». Кивнувши, Ганелон перехопив зручніше рукоять меча. «Що ж, якщо він більше нам не потрібен...» «Чекай, цей хлопчисько намагався вкрасти щось їстівне, так?» «Ага. Розв'яжи йому руки і нагодуй як слід». «Та ж він хотів на собі красти!» «Чи це не ти розповідав мені, що вбив людину за пару чобіт?» «Так, але там була інша історія». «Як це? Я не попався з ними». Після цих слів я не витримав і засміявся. Сміявся і не міг зупинити регіт. Спочатку Ганелона це розлютило, тоді збентежило, а потім він теж засміявся. Хлопчисько дивився на нас, як на двох придуркуватих маніяків. «Нехай!» – сказав нарешті Ганелон. «Нехай!» Він схилився, над зв'язаним дужим поштовхом перекинув його до лілиць і перетяв мотузку, що тримала п'ястки. «Ходи, хлопче!» – сказав Ганелон. «Зараз ми тебе підгодуємо». Він підійшов до наших клунків і розкрив кілька пакунків з їжею. Підвівшись, юнак поклигав за ним. Жадібно накинувся на їжу, що давав йому Ганелон. Хлопець часто та голосно плямкав, на жодну мить не відриваючи очей від Ганелона. Якщо все розказане було правдою, моє завдання серйозно ускладнювалося. Війна роздирала країну, і знайти у ній те, що потрібно мені, буде значно складніше. Крім того, дивний ворог та його руйнівна міць також не вселяли оптимізму. Я взявся допомагати Ганелону розкласти невелике багаття. «Як це змінює наші плани?» – поцікавився він. Вибір я мав невеликий. У кожній з тих тіней, які були поблизу місця, що я обрав, коїлося приблизно те саме. Можна, звичайно, перейти у світ, де нема війни, але тоді я опинився б не там, куди хотів потрапити. І не знайшов би там того, чого шукав. Якщо сили хаосу вічно чинять мені перепони на моєму шляху через тіні, у те місце, в якому я бажаю опинитися, то це означає, що моє бажання і є причиною цього втручання. І хоч не хоч, а доведеться щось із цим робити. І чим раніше, тим краще. Окільних шляхів тут не було. Такі правила гри і нема на кого нарікати за них, адже встановив їх не хто інший, як я. «Ми поїдемо далі», – сказав я, – «бо це і є те саме місце, куди я бажаю потрапити». Хлопець коротко скрикнув, а тоді, можливо, почуваючись моїм божником, після того, як я не дав Ганелону зробити в його тілі ще кілька дірок, застеріг мене. «Не їдьте в Авалон, сер! Ви не знайдете там нічого доброго, вас уб'ють!» Усміхнувшись йому, я подякував за попередження, а Ганелон хихикнув і сказав: «Давай прихопимо його із собою, хай відповість за дезертирство перед трибуналом». Почувши це, хлопчисько зірвався на ноги і кинувся бігти. Усе ще сміючись, Ганелон дістав кинджал і вже прицілився, щоб метнути його навздогін втікачеві, та я стукнув його по руці, і зброя пролетіла далеко від мішені. Хлопчисько зник у кущі лісу. А Ганелон усе ще сміявся. Опісля, підібравши кинджал із землі, сказав: «Шкода, що ти не дав мені його прикінчити». «Я так вирішив». Ганелон понизав плечима. «Якщо вночі він повернеться назад і приріже нам горлянки, боюся, що ти будеш іншої думки, але вже не зможеш думати». «Можливо, тільки він такого не зробить, і ти це добре розумієш». Знову станувши плечима, Ганелон нанизав на протинь кусень м'яса і почав гріти його над вогнем. «Чого війна його навчила, то це не давати драла», – визнав Ганелон. «Може, нам пощастить, і ми прокинемось завтра живі та неушкоджені».
Він відкусив шмат м'яса і став жувати. Мені сподобалося те, чим займався Ганелон, і я також узяв кусень м'яса. Набагато пізніше, коли стояла глупа ніч, я прокинувся від тривожного сну і лежав, споглядаючи зорі, що мерехтіли крізь запону листя. Якась частинка мого розуму, котра відповідала за знамення, мертвою хваткою вчепилась у того хлопця і не давала спокою ні мені, ні йому. Минуло ще чимало часу, поки я знову зміг заснути. Уранці ми засипали попіл землею і поїхали далі. По обідній пори вступили в гори, а вже наступного дня вони залишилися позаду. Час від часу на дорозі траплялися свіжі ознаки того, що хтось тут проїхав, хоча ми нікого так і не зустріли. Того ж дня ми проминули кілька ферм і хатин, однак не зупинилися коло жодної з них. Той дикий нелюдський маршрут, яким вивозив колись у вигнання Ганелона, я відкинув одразу. Хоча такий шлях був набагато коротшим, з іншого боку я усвідомлював, що моєму попутникові він завдасть чимало неприємних відчуттів. Окрім того, мені був потрібен час на роздуми, а всякі пригоди мене від них лише відволікали б. Але тепер довга дорога добігала кінця. Також того дня, по обіді, ми опинилися під небом Амбера, і замість привітальних слів я стрів його мовчазним захватом. Місцина, якою ми їхали, мало чим відрізнялася від Арденського лісу. Однак тут не сурмив мисливський ріг, не було і Джуліана з його Моргенштерном, та його жахливих гончаків, котрі гналися за нами, тоді, коли я востаннє був у Орденському лісі. Тільки птаство кричало та пурхало у величезних, мов церковні бані, кронах, цокотіли білки, дзявкотіли лисиці і шумів водоспад, і пишалися квіти у затінку білі, сині, рожеві. Приємно прохолодив тіло полуденний легіт. Він мене так уколисав, що повною несподіванкою стало кілька свіжих могил край дороги, на які ми наткнулися за поворотом. Трохи далі ріс терен і тягнувся утоптаний видолок. Ми затрималися коло них ненадовго, та крім того, що вже побачили, не знайшли там нічого. Поїхавши далі, натрапили на ще кілька подібних поховань та обпалених невеличких лісків. Дорога там була вже витоптана вщент, а кущі – побіч шляху потрощені, як це буває при проходженні полчищ людей і тварин. Подекуди в повітрі зависав запах згарищ, і час від часу ми пришвидшували крок, аби скоріше проминути напівобгризану тушу коня, що неймовірно смерділа. І хоча далі дорога була вже чистенька, небо Амбера більше не тішило моє серце. День хилився до вечора. Ліс помітно рідішав. І раптом Ганелон помітив на південному сході цівку диму. Ми з'їхали на першу стежину, що вела вбік, та, схоже, обминала Авалон. Важко було сказати, скільки нам ще залишилось. Однак ми обидва бачили, що потрібної місцини досягнемо аж тоді, коли стемніє. «Їхнє військо, воно досі в полі?» – запитав Ганелон. «Або це військо їхніх завойовниць?» Ганелон, похитавши головою, оголив меч. Із наближенням сутінок я зійшов з дороги і попрямував на звук струмка, що дзюрчав десь поруч. Струмок був чистий і прозорий. Він ніс із гір у долину прохолодну воду. Я прийняв освіжаючу ванну, підстриг бороду, яка вже встигла відрости, струсив з одягу дорожню куряву. Ми наближалися до мети нашої подорожі – і хотілося виглядати велично, принаймні настільки велично, наскільки мені дозволяли похідні умови. Ганелон, побачивши мої старання, теж сполоснув лице водою, а потім шумно висякався. Я стояв над струмком і, часто кліпуючи, дивився у небеса омитими очима. Бачив, як вибілюється місяць і як чіткішають його розпливчасті краї. Зі мною таке було вперше у житті. Я не зводив погляду з цього видива. Намилувавшись місяцем, пробігся очима по небу, по низці хмар, горах за кількасот метрів звідси, по деревах, що росли вдалині. Потім знову вп'явсь у місяць, яскравий і чітко окреслений. Радість була безмежною. Очі бачили так, як колись. Почувши мій сміх, Ганелон відсахнувся та доправлятися до причин радості не став. Перемагаючи бажання затягнути пісню, я знову осідлав коня, виїхав на дорогу
і ми рушили далі. Темніли, глибшаючи тіні, зірки розсипалися в небі над нами, проливаючи сяйво крізь гілля дерев. Я набрав повні груди нічного повітря, затримав дихання на мить і видихнув. Знову був самим собою, і це відчуття мені сподобалось. Порівнявшись зі мною, Ганелон упівголоса проказав: «Б'юсь об заклад, там будуть вартові!» «Звісно», – погодився я. «То може краще їхати не дорогою?» «Ні, не хочу, аби хтось подумав, що я криюсь. А якщо й приїдемо зі супроводом, то невелика біда. Хто ми? Подорожани, та й по всьому». «А як почнуть доправлятися? Звідки? Куди? І навіщо?» «Ну, то скажемо їм, що ми найманці. Прочули, що в їхньому королівстві війна, і подалися шукати заробітку». «Твоя правда, ми схожі на них. Сподіваюся, вони матимуть час приглянутися до нас краще». «А якщо і не приглянуться, то які з нас мішені?» «Так, то так, тільки це мене не дуже тішить». Я вслухав всю тишу, аби не прогавити тупіт копит по дорозі. Дорогу, якою ми їхали, важко було назвати прямою. Вона звивалася чи не щороку, і лише коли спереду завиднів підйом, стала прямою. Ми піднялися, ліс навколо нас тепер був ще рідкішим. Коли виїхали на вершину пагорба, перед нами несподівано відкрився краєвид, який розтягнувся на кілька миль. Ми зупинили коней біля стрімкого прямовисного обриву, метрів 10-15 завглибшки, за яким починалася полога долина, що тягнулася з милю, а далі переходила в порослі рідким лісом пагорби. По всій долині горіли похідні багаття, а в центрі її було розбито кілька наметів. Неподалік паслися коні. Багато коней. І за моєю оцінкою, табір налічував кількасот осіб. «Принаймні, з вигляду нормальні люди», – сказав, зітхнувши Ганелон. «Так». «Ну, а коли вони ще й воїни нормальні, то вже давно стежать за нами. Надто вигідне місце, щоб не поставити тут вартових». «Твоя правда». Ззаду почувся якийсь шум. Не встигли ми обернутися, як чийсь голос скомандував: «Ані руш!» Він пролунав зовсім близько. Я таки повернув голову на звук і побачив чотирьох чоловіків. Двоє стояли, націлившись у нас арбалетами, інші двоє тримали мечі. Один з них ступив два кроки до нас і наказав: «Злізайте з коней! Сюди! На цей бік! Повільно!» Ми спішились і повернулися до них лицем, тримаючи руки подалі від зброї. «Хто ви такі? Звідки приїхали?» – запитав він. «Ми найманці. Приїхали з Лорейн», – відказав йому я. «Чули, що тут у вас бентежно, от і шукаємо, куди піти на службу. Ми йшли у табір отой, що в долині. Він ваш, надіюся? А якщо скажу, що цей табір не наш, а ми передовий дозор загону, який збирається по ньому вдарити?» Я понизав плечима. «Та хоч би і так. Чи не хоче ваш загін заручитися підтримкою пари вояк?» Незнайомець сплюнув. «Хранителю такі вояки і задарма не потрібні», – повідомив він і додав. «Із яких країв будете?» «Зі сходу», – відповів я. «Не так давно були в дорозі. У вас якісь труднощі?» «Та ні», – я понизав плечима. «А що, мали бути?» «Навіть не знаю», – не дуже впевнено сказав незнайомець. «Здайте зброю, вас проведуть у наш табір. Там допитають про все, що ви могли бачити на сході незвичайного». «Нічого незвичайного ми там не бачили», – запевнив я. «Бачили, не бачили, може вас там ще й нагодують. Але на службу навряд чи візьмуть». «Битва вже відбулася. Ви трохи запізнилися, а зараз здайте зброю». Він підкликав до себе ще двох чоловіків, вони ховалися за ближніми деревами. Познімав із нас пояси з мечами і наказав тим двом звести нас у долину. Ми взяли коней за повіддя, наші супутники побрали нашу зброю, і щойно ми намірилися йти, як той, котрий нас допитував, крикнув: «Стривайте!» Я обернувся до нього. «Ви!» – звернувся він до мене. «Як вас звати?» «Корі», – відповів я. «Стій, спокійно!» Він підійшов ще ближче, майже впритул, секунд 10 вдивлявся у моє обличчя. «А в чому річ?» – запитав я.
Замість відповісти, вивідувач розпустив гаман, що висів у нього на поясі, видобув з нього жменю монет і підніс їх собі під самісінькі очі. «Прокляття!» – вилився незнайомець. «Дуже темно, а палити вогонь не можна». «Навіщо палити?» – здивувався я. «А менше з тим», – махнув він рукою. «Розумієте, мені здалося, що я вас десь бачив. Але де? У нас ще трапляються старовинні монети з таким профілем, як у вас. А деякі з них навіть досі в ходу». «Правда, схожий?» – звернувся вивідувач до арбалетника, найближчого до нього. Той опустив арбалет, підступив і, зупинившись за кілька кроків, пильно в мене вдивився. «Так», – кивнув він нарешті, – «правда, схожий». «Про що це ви? З кимось мене порівнюєте?» «Та був у нас один такий, дивно, мене і на світі не було». «І мене теж не було». «Добре», – арбалетник понизав плечима. «Та це неважливо, ідіть, Корі. Чесно відповідайте на запитання, і вам нічого не буде». Я розвернувшись і пішов. А він стояв у місячному сяєві, здивовано дивлячись мені вслід та шкрябуючи потилицю. Наші супутники виявилися не з балакучих, але нам це було тільки на руку. Спускаючись схилом у долину, я весь час міркував над словами хлопчиська і намагався вгадати, чим закінчилося протистояння, про яке він казав. Я знайшов той світ, який шукав, і тепер мені треба було дізнатися тутешнє розташування сил. У таборі витала приємна мішанина запахів людей та коней, диму, багаті смаженого м'яса, шкіри й олії. Освітлені сяйвом вогню, таборяни розмовляли, гострили клинки, лагодили амуніцію. Хтось їв, хтось грав у азартні ігри, хтось спав чи пив, а хтось витріщався на нас, коли ми й наші коні прошкували мимо них, прямуючи до трьох потріпаних наметів, розбитих у центрі долини. Коли проминали цих людей, усі, хто говорив, чомусь замовкали. Побіля другого за розміром намету нам наказали зупинитися. Один із наших супровідників заговорив з вартовим. Той кілька разів похитав головою і знаком показав у бік найбільшого намету. Так вони спілкувалися кілька хвилин. Поговоривши з вартовим, наш проводжатий повернувся і почав домовлятися про щось із напарником, який чекав лівіше нас. Нарешті він йому кивнув і підійшов до мене, а другий гукнув до себе чоловіка від найближчого вогнища. «Усі офіцери на військовій раді в наметі хранителя», – повідомив він. «Зараз ми стриножимо і пустимо пастися ваших коней. Знімайте поклажу та вмощуйтеся тут. Капітана доведеться трохи почекати». Я кивнув, і ми зняли поклажу і почистили коней. Потім поплескав свого стара по шиї і передав його невисокому кульгавому чоловічкові, який повів його гривастого та вогнедишащого, так звався кінь Ганелона, на пасовище. Посідавши на свої пакунки, ми чекали. Один супровідник приніс нам гарячого чаю, я пригостив чоловіка тютюном, і вони вдвох зникли десь за нашими спинами. Я мовчки дивився на великий намет, потягував чай і згадував Амбер та невеликий нічний клуб у Брюсселі, на вулиці м'яса і хліба, в тіні, що зветься Земля, де колись провів чимало часу. Коли розживусь у цьому світі ювелірним порошком, котрий потрібен мені як повітря, то знову повернуся до Брюсселя, щоб залагодити справу з торгівцями на збройній біржі. Я усвідомлював, що виконувати моє замовлення буде складно і дуже недешево, оскільки саме під нього доведеться запускати кілька нових виробничих процесів. Живучи на землі, я професійно займався військовою справою, і в мене там залишилися такі-сякі знайомства, якими збирався скористатися. На все, за моїми оцінками, мало піти кілька місяців. Я поринув у деталі майбутньої оборудки, і час для мене пролетів приємно та швидко. Ми прочекали приблизно півтори години, поки в найбільшому наметі зарухалися тіні. Ще за кілька хвилин відкинулося полотнище при вході, і з її намету почали неквапно виходити люди, перемовляючись та знову зазираючи в намет. Двоє останніх затрималися на порозі, все ще розмовляючи з кимось, хто залишався всередині. Решта розійшлися в інші намети.
Ті двоє, котрі були при вході, повільно заткували від намету, продовжуючи говорити з тим, хто всередині. Я чув лише звуки їхньої розмови. Слів зрозуміти вже не міг. Двоє ще позаткували, їхній співрозмовник теж зарухався, і я на коротку мить побачив його. Світло падало на нього ззаду. До того ж, ті двоє продовжували затуляти його собою. Однак я встиг запримітити, що він худий і дуже високий. Наші охоронці застигли як укопані, показуючи своїм виглядом, що звох один і був тим самим капітаном, про якого йшлося раніше. Я не зводив з них очей, бажаючи лише одного, щоб вони відступили ще далі, аби можна було краще роздивитися їхнього ватажка. Невдовзі вони таки розступилися, а за кілька секунд ватажок ступив крок уперед. Спочатку я ще сумнівався, чи це справді він, чи так жартують світло і тіні. Та ж ні. Він зарухався знову, і якусь частину мені ніщо не заважало розглядати його. Капітан не мав частини правиці нижче ліктя. Рана була дуже забинтована, і я зрозумів, що руку він втратив зовсім недавно. Тоді широким рухом лівої здорової руки капітан откинув край наметового полотна. Оцупок його правиці смикнувся, і разом з тим щось смикнулося у глибинах моєї свідомості. Довге, пряме каштанове волосся, по-особливому випнута щелепа. Ось він вийшов на двір. Вітер підхопив його плащ, війнув ним праворуч од нього, відкриваючи жовту сорочку та коричневі штани. Плащ був вогнисто-оранжевим. Неприродно швидким рухом лівиці він спіймав край плаща і накинув назад, прикриваючи куксу. Я зірвався на ноги, і він різко крутнув головою в мій бік. Погляди наші зустрілись. І кілька серцебиттів ми стояли не рухаючись. Двоє начальників теж повернулося в мій бік, та ось нарешті він посунув їх у бік та розмашистим кроком попрямував до мене. Ганелон щось забурчав собі під ніс і також швиденько підвівся. Для наших охоронців такий поворот став теж цілковитою несподіванкою. Він зупинився, не доходячи до мене кількох кроків, його карі очі пробіглися по мені. Сміхався він, мабуть, рідко, проте цього разу зобразив якусь подобу посмішки. «Ходімо зі мною», – сказав капітан, повертаючи до намету. І ми пішли за ним, залишивши свою поклажу там, де вона лежала. Поглядом він звільнив від пильнування двох начальників, зупинився при вході і жестом запросив нас у намет. Ми зайшли, він услід за нами, засмикнувши полотнище. Я оглянув намет, скатка з постілю, столик, ослінчик, зброя, похідна скриня. На столику блимав лойовий каганець. Лежали книги, карти, стояли пляшка і келихи. Інший каганчик моргав нам зі скрині. Капітан протиснув мені руку, вдруге всміхнувся і сказав: «Корвіне, ти все-таки живий!» «Живий, навіть дихаю», – сказав я, теж всміхаючись. «Скільки літ, скільки зим!» «Що правда, то правда. А хто твій друг?» «Його звати Ганелон». «Ганелон», – повторив Бенедикт. Він кивнув йому та руки не подав. Тоді Бенедикт одійшов від нас до столу і наповнив вином три келихи. Один подав мені, другий – Ганелону, а третій підняв сам. «Твоє здоров'я, брате!» проголосив Бенедикт. «І твоє. Ми випили». «Присідайте». Він махнув у бік найближчого ослона, сам усівся за стіл. «Ну що ж, ласкаво просимо до Авалону. Дякую вам, хранителю». Бенедикт зморщився. «Не сказати б, що це прізвисько незаслужене», протягнув він невельми охоче, продовжуючи роздивлятися моє лице. «Цікаво, чи міг сказати про себе те саме попередній хранитель?» «Це було в дещо іншому місці», – сказав я. «Гадаю, міг». Бенедикт понизав плечима. «Звісно», – мовив він. «Ну та досить про це. Де ти був? Чим займався? Як опинився тут? Розкажи про себе, он, скільки часу минуло». Я кивнув на знак згоди. Як не прикро, але родинний етикет та співвідношення сил вимагали, щоб я відповідав на його запитання і тільки потім розпитував сам. Він був старший за мене, а я нехай випадково вдерся до його володінь. Ні, я жодним чином не соромився засвідчити йому свою шанову.
З усього сонму моїх родичів, Бенедикт був одним із тих небагатьох, кого я поважав та відчував до них щось схоже на любов. А ще мені страх, як кортіло заатакувати його запитаннями. Надто довго ми не бачилися. Щодо цього він мав цілковиту слушність. Наскільки відвертим я міг бути з ним? Адже не мав найменшої гадки про те, з ким Бенедикт дружив, а з ким був на ножах. Я не бажав відкрити причини його добровільного вигнання з Амбера, згадавши неправильні реалії. Мав би почати з чогось доволі нейтрального, а під час розповіді слово за слово витягувати щось із нього. Навіть одне недоладу мовлене слово могло видати, що я знаю причини його добровільного вигнання, а цього мені не хотілося. Отже, треба почати з чогось нейтрального і вже у ході розмови з'ясувати, що й до чого. «Та починаю вже», – озвався Бенедикт. «І, чесно кажучи, мені однаково, які новини будуть першими». «Почати можна всяко», – проказав я. «Важко, навіть не знаю. Найкраще, мабуть, повернутися до самісінького початку і повести всю розповідь звідтіля». Я знову пригубив вина з келиха. «Так», – вирішив я. «Так, буде найпростіше, хоча більшість подій спливли у мене в пам'яті порівняно недавно». По хвилі я почав оповідь. Коли минуло кілька років після того, як ми розбили місячних наїзників з Генеша, і ти покинув Амбер, ми з Еріком не на жарт посварилися. Звісно, це була сварка за те, хто має стати спадкоємцем. Батько знову почав вовтузню навколо свого зречення, але наступника не назвав. І тут одразу спалахнули давні суперечки на тему, хто має більше прав на трон Амбера. Як же ж без цього? Ніхто не заперечуватиме того факту, що ти й Ерік – мої старші брати. Але ж і Фієла, наша з Еріком мати, побралася з батьком, коли він покинув Клімнею. Вони? «Досить!» – гаркнув Бенедикт і так влупив по столу, що він аж затріщав. Каганець затрусився, розплескав олію. Однак якимсь дивом устояв. Тієї ж миті полотнище при вході відіпнулось, у проході постав стривожений вартовий. Бенедикт мовчки зиркнув на нього, і той щез. «Не хочу встрявати у суперечку про те, наскільки законним є наше походження», – сказав тихенько брат. «Оте сумнівне задоволення – одна з причин, які ще на початку примусили мене відмовитися від них. Прошу тебе, говори без цих ліричних відступів». «Добре», – погодився я, легенько прокашлюючись. «Як я вже сказав, ми кілька разів добряче через це посперечались. А одного чудового вечора нам здалося, що лише слів недостатньо. І ми побилися». «Дуель? Навіщо зайві церемонії? Я назвав би це так. У нас одночасно виникло бажання умертвити один одного». Ну, принаймні, бій тривав дуже довго, і Ерік мене переміг. Навіть хотів стерти на порох. Трохи забігаючи наперед, додам, що все це зміг пригадати років 5 тому. Бенедикт з розумінням кивнув, і я продовжив. Про те, що сталося одразу після того, як я знепритомнів, можна тільки здогадуватися. Та Ерік ледь не вбив мене, і то власноруч. Коли я отямився, то був у тіні з назвою Земля, в місті, яке зветься Лондон. Там тоді лютувала чума, і я теж підчепив цю хворобу. А коли очуняв, то все, що відбувалося до Лондона, з моєї голови як вітром видало. Кілька століть провів у тій тіні, все намагаючись відповісти на запитання, хто я такий. Об'їздив цю тінь уздовж і впоперек, час від часу в'язувався у якісь компанії. Я навчався в їхніх університетах, спілкувався з найавторитетнішими умами, консультувався зі світилами медицини – та що б не робив, моє минуле залишалося для мене таємницею. Достеменно знав, що відрізняюся від більшості людей, і що сили намагався приховати це. Страх як злостився, бо міг мати все, що хотів, крім одного – того, чого бажав над усе – знати, хто я такий і ким я був колись. Знову прокашлявшись, продовжив. Збігали руки. Але цей гнів і це бажання не минали. А потім я потрапив в аварію, травмував голову, і згадана біда запустила ланцюжок тих змін, які пробудили мої найперші спогади. Було це 5 років тому.
Та іронія долі в тому, що маю серйозні підстави вважати в аварії винний Ерік. І, судячи з усього, весь цей час на землі жила Флора і наглядала за мною. Я потягнув далі ланцюжок своїх припущень. Ерік, найімовірніше, не ризикнув укоротити мені віку власноруч. Він бажав моєї смерті, але не хотів, щоб слід від неї вів до принца Амбера. Тож просто закинув мене в таку тінь, де я не мав шансів вижити. А сам повернувся додому і розказав усім, що ми посварилися. Мовляв, я розізлився на весь білий світ і поскакав казна куди. Однак пригрозив йому, що повернуся. Того дня ми якраз полювали в Арденському лісі. Лише Ерік та я. І більше ні душі. «Дуже дивно», – урвав мене Бенедикт, – «що двоє заклятих суперників за подібних обставин вирішують поїхати на полювання». Я сьорбнув із келиха вина і посміхнувся. «Ну, можливо, я надто спрощую. Могло бути і так, що ми двоє радо схопилися за цю нагоду пополювати вдвох. Ерік, я і більше ні душі». «Розумію», – кивнув Бенедикт. «Отже, все могло повернутися зовсім інакше». «Ну, так одразу і не скажеш. Навряд чи я зайшов би настільки далеко. Але, звісно, кажу так тепер. Людям, знаєш, властиво змінюватися. А тоді, напевне, я зробив би з ним те ж саме. Не ручаюсь, але й не заперечую». Бенедикт кивнув знову. А я ледь не скипів. Утім, мій гнів майже відразу переріс у здивування. «На щастя, не збираюся нічим виправдовувати свої вчинки», – вів я далі. Повернімося до моїх припущень. Відтоді Ерік стежив за мною. З одного боку, був дуже розчарований тим, що я вижив, а з іншого, його цілком влаштовувало те, що нічого не можу зробити. Він прилаштував Флору наглядати за мною, і між нами тривалий час панував мир. А потім, це знову ж таки моє припущення, наш татусь зрікся трону і щез, залишивши невирішеним питання спадкоємця. «Чорт забирай!» – перебив Бенедикт. Та не було ніякого зречення, він просто взяв і, мов, крізь землю провалився. Вранці його спальня виявилася порожньою, навіть ліжко не було розстелене. Записок, котрі могли б щось пояснити, там теж не знайшли. Всі бачили, як він йшов до себе, але ніхто не зафіксував, щоб він виходив. Але навіть на це довгенько дивилися без найменших підозр. Спочатку всі подумали, що він знову подався у тіні. Може шукати нову наречену. Минуло ще багато часу, поки ми щось запідозрили. Або це такий новий спосіб зрікатися трону. Таких деталей я не знав. Довелося визнати мені. Мабуть, твої постачальники інформації були ближче до центру подій, ніж мої. Бенедикт лише кивнув, збудивши в моїй голові тривожні роздуми про те, з ким він підтримував зв'язки в Амбері. Наскільки я міг судити, у ті дні він був більшим прихильником Еріка. «А ти сам коли навідувався туди востаннє?» – запитав я навмання. «Років 20 із гаком тому», – відповів Бенедикт. «Але я постійно з кимось контактую». От такої, і всі мої братики та сестрички про це ні пари з уст. Ясна річ, Бенедикт не міг не розуміти того, що я витлумачу його слова як застереження, чи, може, навіть як загрозу. Мій розум гарячково працював. Без сумніву, Бенедикт мав колоду наших карт. Я подумки розклав їх віялом і почав поквапливо перебирати зображених на них людей. Рендом стверджував, що нічого не знає про те, де перебуває Бенедикт. Давно не було чути Бренда, і ніхто не знав, де він. Я давно підозрював, що він живий, але ув'язнений десь у малоприємному місці та не має змоги тримати в курсі амберських подій. Флора теж відпадала. Донедавна вона перебувала на землі. Левела нині у Ребмі, Дейдра також там. Та коли ми востаннє бачилися в Амбері, її не дуже шанували там. Фіона? Джуліан говорив, що вона десь на півдні, але де саме, він не знав. І все ж невідомо, як Фіона там опинилася. Отже, залишаються Джуліан, Джерард і Каїн. Та Ерік власною персоною. Еріка можна викреслити. Він не змалював би деталі батькового зречення в такому стилі, як оповідав про них Бенедикт. Джуліан був за Еріка, однак не забував і про свої високі інтереси. Він міг би поділитися тим, що знав, якби в майбутньому це обіцяло йому виграш. Те саме з Каїном. Стосовно Джерарда, то він завжди вражав мене тим, що більше дбав про добробут Амбера, ніж сушив собі голову, хто успадкує трон.
З іншого ж боку, Джерард не був великим прихильником Еріка і виступив би радше на підтримку Блейза чи мене, ніж його. І, як на моє переконання, легко міг би вирішити, що поінформованість Бенедикта про події в Амбері – це страховка від нещасних випадків для всього королівства. Отже, це майже напевне був Джерард. Джуліан мене ненавидів із Каїном, ми не були ні великими друзями, ні запеклими ворогами. А щодо Джерарда, то з ним мене пов'язували приємні спогади з часів мого дитинства. Я мав чим скоріше з'ясувати, з ким Бенедикт підтримує стосунки. Саме він цього не скаже, принаймні, поки не знає моїх нинішніх намірів. Його зв'язок з Амбером будь-якої хвилини міг бути використаний як проти мене, так і мені на користь. Усе залежало від його волі, та ще від того, з ким він виходив на зв'язок. Таким чином, цей зв'язок був мечем та щитом Бенедикта, і не дуже приємно, що він так явно дав мені це зрозуміти. Я вирішив списати його надмірну настороженість на свіже поранення, адже точно знав, що за весь час не заподіяв йому жодної неприємності. Отож і я мав поводитися обережніше, ніж звичайно. Сумно таке розуміти, коли зустрічаєш брата після скількох років розлуки.